Вітаємо, друзі. Дякуємо, що ви з нами. Наш ефір триває. Найближчі дві години для вас працюють Олексій Гуман, Катерина Деркач. Дякуємо за довіру. Екоцид та порушення законів війни, так прокуратура кваліфікувала підрив Каховської гідроелектростанції. Розслідування доручено спеціально створеній міжвідомчій групі слідчих СБУ та Нацполіції. На місці подій працюють 10 слідчо-оперативних груп. Через руйнування греблі виникла загроза поширення інфекційних захворювань. Стала неможлива сільськогосподарська діяльність на значних площах, масова загибель водних біоресурсів, знищення та пошкодження об'єктів інфраструктури, приватних будівель, транспортних засобів. Прокуратура заявила, що руйнування дамб є воєнним злочином і може бути прирівняне до застосування зброї масового знищення. Розбиратися у ситуації будемо сьогодні із Тетяною Тимочко, головою Всеукраїнської екологічної ліги. Пані Тетяно, вітаємо. Дякую, вітаємо, що завітали. Вас вітаю. Міністр закордонних справ Дмитро Кулеба вже назвав підрив Каховської ГЕС ледь не найбільшою техногенною катастрофою за останні десятиліття. І хотілося б від вас зараз почути, чи можемо ми на сьогоднішній день вже в повній мірі оцінити взагалі наслідки цієї трагедії? Станом на зараз в повній мірі масштаб охоплення об'єми цієї трагедії оцінити неможливо. Ми можемо моделювати ситуацію, ми можемо, враховуючи знання про цей об'єкт, розуміти, до чого це призводить. Але просто зараз, в цю хвилину, на місці працюють представники Державної екологічної інспекції, міністр захисту довкілля Руслан Стрілець особисто зараз там знаходиться. Тобто відбувається оцінювання цих масштабів, і це ще буде продовжуватися не менше, ніж 10 днів, коли вода вже в якихось місцях почне зупинитися або почне спадати. Але виходячи з об'єму води, яка була в Каховському водосховищі, розуміючи площі, які займала це водосховище, ми можемо точно зараз на сьогодні бачити ті території, які вже однозначно потрапили в зону затоплення, першого затоплення, або ми знаємо території і площі, які оголились після того, як почала виходити вода з Каховського водосховища. І коли ми говоримо про площу, це більше 2000 квадратних кілометрів це водосховище. Воно є найбільшим водосховищем в цьому каскаді. Воно має довжину близько 250 кілометрів, там 240 в різних місцях по-різному кілометрів. І знову ж таки ширина його коливається від 15 до 5 в окремих місцях. Це об'єм води 18 кілокубометрів. Тобто, це величезна водяна маса, дзеркало велике. І коли за останній час рівень води навіть росіяни підняли, ніж ця відмітка, майже, що це було зроблено навмисно. Майже до 20 метрів. Mm-hmm. І це однозначно, це водопілля, це було багато води насправді, і його скидали з верхньої частини каскаду, але вони його не пропускали. Mm-hmm. І це однозначно такі дії кваліфікуються як екоцид. Тому що протягом всього періоду війни з 14-го року, а потім з 22-го року, з 24 лютого, ми, екологи, весь час називали дуже часто такі якісь окремі факти, як екоцид. Але вони в повній мірі не підходили, тому що коли в результаті військових дій пошкоджуються компоненти довкілля, це в такому кримінальному вимірі, чітко кримінальному вимірі, не завжди, або, наприклад, до Римського статуту пристосовано Міжнародного кримінального суду, то не всі ці збитки для довкілля підпадали саме під екоцид. Це класичний екоцид, тому що він в кримінальному праві формулюється як навмисне пошкодження, зміна структури навколишнього природного середовища, геохімічного, екологічного, фізичного стану компонентів природного середовища, пошкоджень, навмисне пошкодження рослинного і тваринного світу, завдання шкоди. Тобто оце якраз і цей випадок класичний, якщо ми можемо говорити, про цей випадок, про класику, те, що називається екоцидом. Mm-hmm. І ці збитки є абсолютно грандіозними.
Пані Таню, давайте поговоримо про те, наскільки масштабні ці збитки і до чого вони призведуть в подальшому, бо це насправді ми будемо розгрібати, по-іншому не скажеш, дії окупантів і наслідки цього підриву, навмисного підриву ГЕС, ми будемо розгрібати роки, можливо, десятиліття. Поговоримо про це далі, але спершу приєднаємо Григорія Плачкова, голову Державної інспекції ядерного регулювання в 2017-2021 роках. Пане Григорію, вітаємо вас в нашому ефірі. Вітаю. Давайте для початку. Те, що сталося, підрив ГЕС Каховської окупантами, Олексій вже казав, міністр закордонних справ, назвав це найбільшою техногенною катастрофою, ну, щонайменше в Європі, за останні десятиліття, можливо, навіть за довший час. Ви би як її назвали? Те, що сталося. Ну, в нас до цього була катастрофа, але була пов'язана Чорнобильська, з Чорнобильською атомною електростанцією. Тому це... Ну, чи порівнювані ці речі, давайте, для початку? Ну, по-перше, не порівнювані, тому що ми досі не ліквідували наслідки аварії на Чорнобильській атомній електростанції. І я вважаю, все ж таки повністю погоджуюсь, що це дійсно екоцид і підпадає під таку статтю екоциду. І ми будемо дуже довго розгрібати наслідки ось цієї руйнування дамби і зниження рівня Каховського водосховища. Ну, а з чисто економічної точки зору, коли ми звільнимо Запорізьку атомну електростанцію, в мене немає сумнівів, що ми її звільнили. На жаль, ми не зможемо її повернути до комерційної експлуатації так швидко, як би нам хотілося би, і повернути 6 гігават електроенергії до об'єднаної енергосистеми. Тому лиха вони наробили дуже і дуже багато. Зараз, якщо вас запитати наслідки, які можуть бути саме для Запорізької атомки, наслідок підриву, вони які? Я тут, дозвольте, додам, лише МАГАТЕ вже заявило про те, що рівень води в резервуарах для охолодження реакторів впав. Чим це може загрожувати теж? Ну, дивіться, по-перше, атомна електростанція, Запорізька атомна електростанція, вона проєктувалась з урахуванням можливості зниження рівня в Каховському водосховищі. По-друге, після тієї аварії на АЕС Фукусіма Даїчі 1 у 2011 році Україна приєдналась до проходження стрес-тестів, і атомна електростанція також проходила стрес-тести з урахуванням можливості зниження рівня Каховського водосховища. Тому на станції є, по-перше, альтернативні можливості щодо підживлення ставкового охолоджування, їх охолоджувачі, тому їх там достатньо багато. Тому на сьогоднішній день навіть мінімального рівня Каховського водосховища і ті альтернативні міроприємства, які є на атомній електростанції, їх достатньо для того, щоб підтримувати охолодження активних зон реактору і басейнів витримки. Будемо зараз продовжувати цю тему. Залишайтеся, будь ласка, із нами. Пані Тетяно, мене особливо ще і здивувало, і трохи налякало повідомлення від Міністерства охорони здоров'я, що нібито підрив Каховської ГЕС, він створив умови для того, щоб усілякі шкідливі речовини з кладовищ, могильників могли потрапити безпосередньо у землю, у воду. Якщо ми говоримо про загрози от на зараз для населення, от саме через потрапляння цих речовин, які можуть бути наслідки, можливо, якісь поради можна дати людям? Коли ми говоримо про аварію такого масштабу і таку катастрофу, то однозначно ну, тут з'єднані всі компоненти. Бо просто так це ну, не виникають якісь там спалахи інфекційних хвороб. В даній ситуації вода, яка почала просто сходити з Каховського водосховища, вона охопила значну територію. Ну, умовно кажучи, якщо в верхній частині, там до Каховської дамби, майже 1000 квадратних кілометрів оголилася, тобто вода опустилася і звільнилися величезні площі, вони осушились, просто ну, в масштабах цього об'єкта миттєво, це кілька годин почалося це зменшення і оголяється ця територія. Там залишилися тисячі рибин,
живі водні організми, водорості, мули, які в Каховському водосховищі, це ну, специфічні мули, як вони в усіх цих водосховищах, вони насичені важкими металами, різними хімічними речовинами, як вони туди потрапили з верхньої течії Дніпра, недостатньо очищені або неочищені промислові стоки з промислових підприємств, з комунальних підприємств. Роками це відбувалося. Там на глибині десь до метра 20 знаходиться певний шар і радіоактивних елементів, які ще від Чорнобиля спускались потихеньку, мігрували вниз по течії Дніпра через всі каскади, але також цей елемент є. І крім того, це... А щойно вони оголюються, це який наслідок може мати? Це все змивається зараз. І разом змивається риба, яка загинула, яка вже за 3 дні при такій теплій температурі, вода досить тепла, вже це все починає розкладатися. І крім того, вода ця захоплює, коли вже йшла таким потоком і висотою до 2 метрів цей вал шов, то вода заповнювала всі низини, сміттєзвалища, які на дорозі зустрічаються, автозаправні станції, в тому числі і цвинтарі, вода також сюди заходила. Тому зараз, от в перші дні, говорити про от якість цієї води, те, що вона з мулом, те, що вона з усіма додатковими речовинами, це однозначно несе серйозну загрозу для джерел навіть підземного водопостачання, тому що ця брудна вода заходить в свердловини, руйнує ці свердловини, і є прямий доступ цієї води в підземні горизонти в окремих випадках. І звичайно, це заходить в водопровідні мережі, тобто вживання такої води, навіть в найменшій якійсь кількості, це може призвести до серйозних наслідків для здоров'я людей. Тому наші служби всі, тут треба віддати належне буквально всім абсолютно службам, і ДСНС, і служба Міністерства охорони здоров'я, Державна екологічна інспекція, правоохоронні органи. На найвищому рівні від президента до сільського голови всі були підняті для того, щоб евакуювати людей, щоб дати якісь застереження, і люди самі це розуміють. Але, як повторюю, це такий досить був короткий час, от 3 дні, коли абсолютно неможливо було вживати воду саме ту, яка наближена до води з Каховського водосховища, яка йшла по населеним пунктам. Тетяна Валентинівна, ви згадали про мор риби. Давайте поговоримо про наслідки для фауни тамтешньої. Тисячі і тисячі тварин опинилися у пасті затоплення після знищення Росією дамби. Про це написав Володимир Зеленський у своєму телеграм-каналі. Глава держави зазначив, що поки російське зло тероризує та вбиває, українці роблять усе, щоб врятувати кожне живе створіння. Він подякував усім, хто допомагає. Поки російське зло тероризує та знищує все живе, ми робимо і будемо робити все, щоб врятувати кожне живе створіння. Ми пам'ятаємо, що бути людяним – це дбати не лише одне про одного, а й про всіх живих істот. Ми, українці, рятуємо і захищаємо життя. Дякую всім, хто допомагає. Масовий мор риби почався на Дніпропетровщині. На береги викинуло тисячі рибин, які загинули від спаду води внаслідок підриву Каховської ГЕС. Відео ось таке оприлюднив голова Офісу президента Андрій Єрмак. У Міністерстві охорони здоров'я закликали не брати рибу та не вживати її в їжу, оскільки є високий ризик захворіти на ботулізм. Катастрофа може торкнутися також Миколаївської, Запорізької та Херсонської областей. Єдиний державний осетровий завод в Україні повністю затоплено. Про це повідомляє Міністерство агрополітики та продовольства України. У повідомленні йдеться, що це пряма загроза подальшому відтворенню популяції осетрових видів риб. Це може призвести до зникнення цих реліктових видів у водоймах нашої держави. Щороку завод забезпечував населення понад 1,5 мільйона екземплярів молоді осетрових. Пані Таню, ну, ми всі бачили ці жахливі кадри із рибою, яка просто валяється на мілководді, або її винесло в поля, вода відступила, вона там просто тріпається. Ми бачили жахливі кадри загибелі і, на щастя, порятунку тварин, порятунку українцям. Це, напевно, нас якнайкраще характеризує як людяну націю. Ми бачимо от зараз ці кадри, бачите, ці риби, що тріпаються. Наскільки це масштабно? І до чого це в подальшому може призвести в екологічному, зокрема, плані?
Каховське водосховище було достатньо так потужно населено живими водними організмами і зариблено. Щороку промисловий лов в різні роки сягав від 3,5 тисяч тонн до 3 тисяч, але це якби той був обсяг, який екологічно був обґрунтований і дозволялось виловлювати більше, ніж це виловлювали, залишалось, тому що так відбувається відтворення. І можна сказати, що на сьогоднішній день вже це зафіксовані факти по тій же Дніпропетровській області, скільки вони зібрали тонн і скільки вони вже утилізували цієї риби, яка загинула. Це ну, приблизно цифри, які вже відповідають тому, що промисловий річний вилов вже станом на сьогоднішній день, можна сказати, вже загинув, його немає. І це страшний удар по популяції окремих видів риб, цінних. От ви сказали зараз про цей завод, ну, дуже потужне підприємство, я там була не раз, і це така сучасна була технологічна база вирощування малька і зариблення не тільки Каховського водосховища, і я можу вам сказати, що знищення цього підприємства, ну, не менше, ніж на 7-10 років відсуне взагалі перспективу відновлення популяції цінних таких риб, але і в цілому, от, живі водні організми, це ж не тільки риба, це і їхня кормова база, це так званий бентос, це дрібні мікроорганізми, це рачкоподібні, це молюски, якими харчуються риба і ті ж самі птахи. Це все також знищено, тому що разом з мулами це все знесено і виноситься зараз вниз по течії Дніпра після Каховської греблі, або залишається просто без води і під сонцем, і променями сонця. Це все зникає, вмирає. Водорості, які тут знаходилися, або рослинність, ця прибережна рослинність водна, вона також зникає. І це змінюється повністю гідрологічний режим, геохімічна будова берегів, там прибережної смуги і цієї всієї рослинності, бо без води ця рослинність там жити не буде. А в той же час, нижче Каховської ГЕС, там, де вода йде далі, де розширяється по заплаві і затоплює значні території, в тому числі і піщані території, вони також були цінними, бо там зростали цінні рослини, які ну, на піщаному ґрунті ростуть. Вони, отримавши, потрапивши під воду і маючи таке серйозне підтоплення, і воно залишиться на певний час, ці також рослини зникнуть. Тобто відбувається ну, дуже потужний удар по цій хоча б і штучній, але вже штучно природній екосистемі, яка сформувалась за останні там 90 років по всьому каскаду, і тут за останні десь 70 років. І це також удар по такому регіональному клімату. Бо зникло дзеркале водне в 2000 кілометрів квадратних, яке випаровувалось, створювало певний рівень вологості і впливало на кліматичні умови цього регіону. І тут треба говорити в контекст, що це не тільки удар по українським екосистемам, по українському довкіллю, це дуже серйозні виклики такого міжнародного характеру. От я вже один сказала, це кліматичний, а другий, ну, це безпрецедентно потужний удар по екосистемі Чорного моря. Тому що тисячі кубів прісної води, які в більшості країн світу на вагу золота, вони потрапляють зараз в море, опріснюючи прибережну смугу, впливаючи на живі водні організми, вже тепер, які живуть в солоній воді, морської екосистеми, забруднюючи оцей весь бруд, про який ми сказали, це забруднення, все зараз злітає і поступово спускається до Чорного моря. Слово, це страшна трагедія. Масштаби лякають, і ми, напевно, до кінця й не підозрюємо, наскільки вони будуть лякаючими в подальшому. Про міжнародний аспект поговоримо далі, про реакцію міжнародної спільноти, для того, щоб розібратися, зокрема, у цьому аспекті, долучимо до нашого ефіру Олександра Шульгу, доктора соціологічних наук, керівника Інституту конфліктології та аналізу Росії. Пане Олександре, вітаємо. Вітаю.
Пане Олександре, ну окупанти продовжують стверджувати, що не підривали Каховську ГЕС, мовляв, це зробили або внаслідок обстрілу Сил оборони України, або виникла певна диверсія, поки остаточної версії ще російський слідком не висунув. Утім, вже є реакція світової спільноти, зокрема, більшість країн наполягає на розслідуванні для того, щоб задокументувати конкретні докази теракту, який вчинили окупанти, для того, щоб в подальшому притягнути Росію до відповідальності. На сьогоднішній день які головні наслідки з боку, зокрема, наших західних союзників можуть очікувати на Росію через цю катастрофу, яку створили окупанти на Каховській ГЕС? Як вважаєте, ну, судячи з заяв, які вже пролунали? Так, ну, звісно ж, як в тому відомому мемі «Ваша русофобія недостатня», звісно, нам би хотілося з нашої точки зору, з української точки зору і з точки зору тієї шкоди, що спричинила цей теракт, хотілося більш жорстких і заяв, і навіть не заяв, а більше дій. Тобто нові не лише там генератори для України, там човни для України. Ми, звісно ж, за це дуже вдячні. Хотілося б, звісно, конкретних дій і конкретних перспектив. Те, що будуть створені якісь слідчі органи, це зрозуміло. Те, що розібратися хочуть в Європі і задокументуватися, це теж зрозуміло. Однак хотілося б, звісно, нам з вами і загалом державі України, аби одразу, без усіляких еквівокацій, була названа перша причина всього цього. Дії Російської Федерації. І, відповідно, від цього вже далі відштовхуватися. А не там треба розібратися, розбиратися треба в наслідках, розбиратися треба в шкоді, розбиратися треба в цифрах, розбиратися треба, яка кількість жертв, на жаль, вже є, і не лише екосистемі, хоча це теж просто екоцид. Тому те, що ми зараз бачимо, хотілося б більш жорсткої реакції, і це зрозуміло. Це емоційно і не лише емоційно. А що стосується самого російського суспільства, ми поставили це питання в нашому дослідженні. Воно, от як ми з вами розмовляємо, а дослідження триває. За кілька тижнів ми можемо з вами подивитися реакцію російського суспільства. Однак вже зараз можемо сказати, що навряд чи воно буде там посипання пеплом голови, це якісь будуть, знаєте, визнання своєї провини і якісь, ну, буде визнання, взяття на себе моральної відповідальності. Це також вже зараз можна констатувати. Пане Олександре, уточніть, будь ласка, якщо можна, розкрити невелику таємницю, поки що дослідження не оприлюднене. Яке питання ставити росіянам? Пане Олександре, для наших глядачів, нагадаю, проводить соціологічні дослідження саме на території Російської Федерації методом телефонних дзвінків, якщо я не помиляюся. Так, ну ми загалом можу сказати, що там і щодо підриву дамби, і щодо контрнаступу, і щодо безпілотників, і щодо подій в Шебекіна та Балажанки, ну і багато інших питань, які ми ставимо постійно. Чому я говорю, що скоріше за все, знову ж таки, не з соціологічної, не з наукової точки зору, а от саме з емоційної, з нашої точки зору, з української точки зору, емпатії якоїсь ми навряд чи побачимо в цих результатах, однак це важливо фіксувати все одно. Не на рівні, там, мені так здається, а на рівні соціологічних даних. Так от, ми буквально на днях оприлюднили дослідження, ми ставили питання щодо репарацій, щодо трибуналу, чи треба визнавати. Так от, 71% росіян не вважає, що не підтримав би визнання Росією і згоду Росії виплачувати репарації. Це от було питання до підриву ГЕС, поставлено і отримані результати. І 55% не підтримало б трибунал.
Звісно ж, ми розділяємо трибунал щодо військових злочинців, а репарації – це, ну, дещо інша історія, яка, ну, більш політична. Так? Якщо трибунал – це фактично кримінальна історія, то репарація – це політична історія, геополітична. Так, а як так аргументують? От, проти репарації чому? Бо це як прояв слабкості у цьому? Бо це прояв слабкості. Так, бо це прояв слабкості. Якщо ми подивимося більш широко і подивимося на мотивації росіян, чому вони не хочуть це робити, вони не хочуть приймати на себе відповідальність, і вони, ну, більшість, пасивна більшість, яка, ну, начебто не проти, але сама не хоче брати участь у війні, вони аргументуються тим, ну, ми ж не беремо участь в війні безпосередньо, відповідно, чи навіть якщо у війську, ну, я ж не підривав це ж не я підірвав, от хай ці там, скільки там рота якась саперна підривала, от хай вони відповідають там, чи, не знаю, батальйон, от батальйон хай відповідає. Зрозуміло, чому вони всіх Росія? Дякуємо. Я нагадаю, що з нами Григорій Плачков, голова Державної інспекції ядерного регулювання в минулі роки. І, пане Григорію, маю до вас запитання про економічні наслідки, якщо дозволите, підриву окупантами Каховської гідроелектростанції. Наперво, наскільки вона була важливою для української енергетичної мережі, які були її потужності, і чи потрібно буде її відбудовувати, чи, можливо, будувати наново? Чи можете ви пояснити нам і нашим глядачам? Дивіться, ну, дійсно, Каховська БГЕС, вона відігравала маневрову потужність в енергосистемі України на пік, на максимумах, коли держава споживала багато електроенергії. По-друге, якщо я не помиляюсь, біля 334 мегаватт встановленої потужності. По-друге, Каховська дамба, вона регулювала потік Дніпра. По-третє, поки не буде вирішене питання Каховського водосховища і поки не відбудується Каховське водосховище і дамба не відбудується, робота Запорізької атомної електростанції, на жаль, унеможливлена, тому що води не вистачить для охолодження, і для виробітки електроенергії. Тому для енергетики, ну, це достатньо велика втрата. Якщо щодо відбудови, такі об'єкти, як гідроелектростанції, їх можливо і відбудувати, і дамба все рівно нам буде необхідна для того, щоб виробляти електроенергію не тільки з Запорізької атомної електростанції, там через паркан Запорізька ТЕС, тому і робота Запорізької ТЕС також ускладнюється у зв'язку з руйнуванням дамби і з зниженням рівня води в Каховському водосховищі. Якщо говорити про те, скільки це займе років і коштів, можете уточнити? Це дуже складне питання, по-перше, тому що ми не знаємо, що всіх наслідків цього підриву і руйнування, і зниження рівня. Тому я думаю, що тільки коли буде демілітаризована і деокупована територія, на якій знаходиться і водосховище, і дамба, і наші енергетичні потужності, тільки тоді можна буде сказати, за скільки можна буде відновити роботу і енергетичних об'єктів. І давайте також не забувати, що відбудова Каховського водосховища і Каховської греблі, воно буде пов'язано також з екологічними питаннями. Тому, я ж кажу, відповісти 3 роки, 5 років, 6 років, на жаль, наразі неможливо, оскільки немає достатньої інформації. Тетяна Валентинівна хоче прокоментувати, але я вас спершу так само коротко запитаю, підозрюю вже, яка буде відповідь. Якщо говорити про енергетичну структуру, інфраструктуру, яку знесло хвилею буквально на величезних площах, то так само ми зможемо оцінити наслідки, я так розумію, після того, як вода спаде повністю і ми ці території деокупуємо, правильно? Так, дійсно. Тільки наслідки, по-перше, я ж кажу, ми ще наразі не знаємо всіх наслідків цього підриву, і дійсно розібратися з проблемами енергетики можливо тільки після того, як ми деокупуємо і демілітаризуємо ці об'єкти і повернемо нашу територію. Тетяна Валентинівна, ви хотіла додати щось? Я не додати, я хотіла би
можливо, не розпочати цю дискусію, але висловити абсолютно чітку позицію українських екологів щодо майбутнього цієї території. Коли енергетики вже зразу говорять, що будемо відбудовувати Каховську ГЕС, будемо відбудовувати дамбу, тому що вона прив'язана до таких-то енергооб'єктів. Я хотіла би сказати, що ця страшна трагедія, яку вчинили росіяни, вона фактично з одного боку дає, ми зараз будемо багато років ще думати, що робити і виправляти. Але з іншого боку, для нас відкривається вікно можливостей іншого розвитку цього регіону. Колись потужна річка Дніпро, вільна течія, вона перетворилась 90 років назад на технологічний канал, каскад, водосховищ і гідротехнічних споруд. Нас просто, знаєте, якийсь зашморг зав'язали колись, і ми на цьому зашморзі не знаходимося. І цей зашморг весь час вимагає: дайте води, дайте води. Та немає цієї води. Клімат міняється. Немає далі води такій кількості. І оці об'єкти, які прив'язані виключно до води, завжди, навіть без росіян, будуть приречені на збої. І, можливо, тепер, коли дійсно, це страшна трагедія, але нам нарешті треба подумати, інакше розвивати цей далі регіон. І сам пан енергетик сказав, що екологічні застереження. Збудувати заново, це колись за радянських часів ніхто не дивився на довкілля, затопили великий луг, де були найбільші поклади чорнозему. До 2 метрів глибина була родючого шару. Це все затопили бездумно. Каховське водосховище створювало всі ці 70 років грандіозний підпір води і Херсонської області, де зрошувальні поля, у людей в підвалах була вода, там було підтоплення. Щороку ми 1 гектар втрачали засолених земель, які саме із-за підпору Каховського водосховища. Про це взагалі ніхто не говорив, а так публічно і не враховував в управлінських рішеннях. І коли ми говоримо, що нам потрібна вода для зрошення, почекайте, давайте порахуємо, чи нам потрібна вода для зрошення, для знову розорених земель, які дають СО2 кліматичні наслідки. Можливо, нам треба зменшити ці зернові культури і дати людям можливість, по-перше, цю землю треба відновити і треба залужити. Цю замулену, забруднену територію треба залужити для того, щоб вона набрала сили і почала відновлюватись. Ця територія раніше була просто магнітом туристичним не тільки українців, а й європейців. Хто на це зважав? Ні, давайте зерно, нам експорт, нам давайте гроші. Якщо це буде залуження, то міняється структура сільського господарства. Тут розвивається тваринництво. Так, якщо в нас буде зрошення, то крапельне зрошення. І якщо енергетика, то давайте думати. Академія наук і Інститут відновлювальної енергетики Академії наук ще в 2011 році зробив прогноз, що весь південь України і схід, 11 областей, побутові потреби в електроенергії можуть забезпечити за рахунок вітрової і сонячної енергетики, не атомної. Це просто ми заручниками на 1000 років самі ще й свої наступні покоління оцими розмовами. Тому це шанс подумати про інший розвиток. І, до речі, будівництво такої споруди тепер буде точно вимагати таких процедур, як стратегічна екологічна оцінка, оцінка впливу на довкілля, не така, як за радянських часів, а сучасна, з урахуванням тих збитків, які ми зараз отримали, і ризиків. І ми будемо вимагати моделювання, прогнозування, що буде, якщо не на словах і не якісь там стрес-тести, а реальне ми бачимо зараз, нам не треба моделювати. От ми зараз бачимо, на наших очах розвивається те моделювання, яке там в комп'ютері треба було робити. І треба порахувати. Тому що коли ми говоримо про домашніх тварин, яких рятували, і весь світ облетіла фотографія хлопчика, який отак сам по шиї в воді, і того цуценяту тримає. Боже, європейці і політики, так вони висловились. Але, вибачте,
Тисячі диких тварин загинули, бо їх накрило просто хвилею. Вони не вижили. Ми маємо чесно про це сказати. І щоб далі тут це все відновлювалось, ми на 100-200 років наперед маємо таку створити систему цієї території, яка не буде завдавати таких нищівних вбивств, як зараз зробили росіяни. Пане Григорію, вам коротесенько, як така альтернативна пропозиція? Дивіться, я можу сказати, що ось щоб не входити в дискусію з екологами, я дуже довго при продовженні енергоблоків мав справу з екологічними організаціями. Я вам можу сказати, що без Запорізької атомної електростанції, без Запорізької ТЕС відновити економіку після військової економіки України буде неможливо. Втратити 6 гігаватів електроенергії, а потім без Запорізької атомної електростанції підіймати державу буде дуже-дуже складно. Тому я все ж таки, я погоджую, що екологічні питання, вони дуже-дуже важливі, але все ж таки давайте і зважати на післявоєнну відбудову держави. Давайте рухатися далі. Поговоримо ще трохи про міжнародну реакцію і про те, як реагував світ на трагедію, яку вчинили окупанти. Врятувати життя українців, які опинилися у пасі високої води, закликав міжнародне товариство прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Він звернувся до керівництва ООН, Міжнародного комітету Червоного Хреста та інших міжнародних гуманітарних організацій щодо підриву російськими військами дамби Каховської ГЕС. Давайте почуємо. Від імені уряду України закликаю міжнародні гуманітарні організації мають негайно втрутитися. Ми закликаємо взяти на себе евакуацію людей з окупованих росіянами територій Херсонщини. Маємо врятувати життя людей, яких окупанти прирекли на смерть. Маємо діяти негайно. Червоний Хрест має рятувати людей з зони затоплення на тимчасово окупованих територіях. На цьому наголосив Володимир Зеленський. Президент України сказав, що якщо представників міжнародної організації немає в зоні лиха, то це означає, що її взагалі немає. Наші військові та спецслужби настільки, наскільки це можливо, попри обстріли, рятують людей. Але потрібні масштабні зусилля. Потрібно, щоб міжнародні організації, такі як Червоний Хрест, негайно долучилися до рятувальної операції та допомогли людям саме на окупованій частині Херсонщини. Кожна загибла людина там – це вирок. Вирок наявній міжнародній архітектурі, міжнародним організаціям, які розучилися рятувати життя. Україна передасть до Міжнародного кримінального суду всю необхідну інформацію щодо теракту росіян. Про таке повідомив Офіс Генерального прокурора. У повідомленні наголошується, що наша країна готова співпрацювати з Міжнародним кримінальним судом та давати всі необхідні докази. Пане Олександре, от зараз ми почули президента, утім я бачив навіть більш таку емоційну цитату, якщо не помиляюся, в виданню Welt німецькому, коли коментував Володимир Зеленський реакцію, зокрема ООН та Червоного Хреста, він використав слово «шокований». Саме такою реакцією була президента на реакцію щодо закликів України про допомогу. І от дійсно, якщо говорити про те, що в контексті повномасштабного вторгнення про реформування таких організацій, як ООН, йдеться вже давно, і як ви вважаєте, от саме реакція на цей теракт, чи може бути ще одним аргументом щодо вже застарілих інструментів, взагалі, які використовує Організація Об'єднаних Націй? Ну, дійсно, якщо ми говоримо про міжнародний вимір цієї війни, росіяни постійно ж намагаються представити як безпосередню війну з Заходом. Вони ж там 43% росіян взагалі вірять, що вони воюють напряму вже з військами НАТО на території України. Але якщо ми говоримо про міжнародний вимір, звісно, це поставило взагалі під питання, ну, ми знаємо про ОБСЄ, фактично, навіщо ця організація. Це ще раз поставило питання про ООН на всіх рівнях. Тобто ООН як загалом організація і ООН як Рада безпеки ООН, яка, ну, фактично засідає там країна-агресор і яка може заблокувати будь-яке рішення Ради безпеки ООН. Це також поставило під питання і такі міжнародні організації, як і їх авторитет, як Червоний Хрест. Це насправді вже не нова історія. Це насправді ми бачимо з 2014 року, коли вони тут бачать, там не бачать, коли ми бачимо якісь, наприклад, або
половинчасті або які застереження стосовно української сторони. Ми це можемо зрозуміти. Україна потерпає від агресії, Україна є жертвою агресії, і відповідно так дуже емоційно і гостро ми на це реагуємо. Однак щодо загалом конструктивного рівня, так, конструкції міжнародної безпеки, вона підірвана, про це ми говоримо, про це говорить і президент, про це, в принципі, з цим погоджується і на Заході, однак, якщо вони будуть на цьому, я маю на увазі навіть дружні країни, постійно на цьому робити акцент, так само, як Україна, тоді постане питання, так, а що ви тоді робите? Чому ви тоді напряму не допомагаєте Україні? Цей порядок відновити не лише там зброєю та грошами, а загалом не допомагаєте, якщо ви розумієте, про що. Відповідно, навіть західні партнери України, вони кивають, однак так само гостро і так само відверто, як Україна про це не говорить. В тому числі щодо реформування ООН. Пане Олександре, згадували конкретну організацію в тій інформації, яку ми читали, і згадував про цю організацію пан президент, конкретно Червоний Хрест, і поки окупанти розбили, розгатили, підірвали гідроелектростанцію, відібрали потім човни в мирного населення, звісно, не займалися його евакуацією, хоч вони ж прийшли захищати, нібито, в кавичках. В цей час Червоний Хрест не працює на Херсонщині, але працює в Білгородській області. Надає гуманітарну допомогу тамтешньому населенню. Що взагалі відбувається? Як тоді всі ті речі, які декларує ця організація, як їх тоді сприймати чи сприймати всерйоз? І взагалі, як це корелюється одне з іншим? Що тут ми готові кинутися і допомагати, я маю на увазі Білгородщину, і тамтешніх росіян, але допомагати українцям чомусь зась. Ми ж розуміємо, тут безпекові питання. Ми бачили всі ці відео, де під час евакуації росіяни обстрілюють тих, хто евакуює, і вже є, на жаль, загиблий серед наших військових, які намагалися, і поранені, які намагалися вивезти людей і врятувати їх, цивільних людей, я маю на увазі. Тому це, знову ж таки, це не нова історія, це історія з 2014 року, і нових висновків ми з вами зробити не можемо. Тому все повторюється, на жаль, ця війна, ми ж пам'ятаємо, триває не півтора роки, а набагато більше, з 2014 року. Так, саме так. Дуже шкода, насправді, що в таких організацій, поважних, або принаймні такими вони мали бути, отакий вибірковий підхід конкретно в цьому не конфлікті, а в цій війні, яку розв'язала Росія. Дякуємо. Олександр Шульга, доктор соціологічних наук, керівник Інституту конфліктології та аналізу Росії, був з нами на зв'язку. Дякуємо йому. Пані Тетяно, це не вперше вже, коли на території України підривають гідроелектростанції, дамби. Знаємо, що такі випадки були, зокрема, у Другу світову. І якось же ж ці наслідки долали і проходили таке випробовування. Чи можна оцей досвід, який ми вже мали, якось використати зараз? Безперечно, такий досвід є не лише військовий, є багато таких природних катаклізмів, які переживали інші країни, або, наприклад, та ж Японія з Фукусімою і з такими аваріями. Цей досвід можна використовувати, є саме для того, щоб напрацювати ці конкретні пропозиції, до речі, і не очікуючи, поки хтось допоможе, нам треба на себе, як то кажуть, покладатися. Зараз при Міністерстві захисту довкілля створена спеціальна експертна група, до складу якої запрошені провідні науковці Академії, Національної академії наук, інших наукових установ і під головуванням міністра захисту довкілля. І ця робоча група, ця якби спеціальна така експертна робоча група буде вже напрацювала певні конкретні абсолютно кроки, які стосуються виключно спочатку галузі збереження довкілля, але це стосується і більш ширшого кола питань, про які я говорила, про майбутнє бачення розвитку цього регіону. І якщо ми говоримо про те, що цей регіон ми все-таки далі плануємо розвивати
визнати як об'єкти природоохоронного значення. До речі, тут знаходяться не тільки українські національні парки, які зараз знаходяться в зоні затоплення. Це Дніпровський, Кам'янська Січ, Білобережжя Святослава, Чорноморський біосферний заповідник ЮНЕСКО. Тобто ми маємо в першу чергу це відновлювати, тому що при втраті величезної кількості сільськогосподарських угідь, все-таки то ця туристична галузь, відновлення цих об'єктів буде мати величезне і економічне, не тільки природоохоронне значення. І коли ми говоримо про те, поки там відновлять і відбудують, колись чи будуть це робити Каховську ГЕС і ту греблю, то ми можемо зараз дати поштовх, дати преференції для приватного сектору у розвитку відновлювальної енергетики, щоб це не було централізоване енергопостачання, і ми його весь час чекали, а щоб це на місці, в невеличкому містечку були біотец, які забезпечують невелику частину населення, але вони їй постійно це роблять, не вкидаючи в ту загальну мережу. Тобто має бути диверсифікація енергопостачання. І розмови про те, що от без цього не буде Запорізької АЕС, не буде відновлення, треба включити інженерну думку, нову інженерну думку, не ту з радянських часів, а ту думку інженерну, яка рухає людьми, політами в космос, приватним сектором, а не тільки якимось монстрами державами. І от з'єднавши ці зусилля, вже на наступному тижні цей пакет конкретних кроків зараз буде запропонований з боку Міністерства захисту довкілля, я думаю, з боку інших міністерств, з тим, щоб говорити не лише про збитки, а й подумати про розвиток, про майбутнє цього регіону, про рятування цих людей, про місце знаходження. І головне, тепер кожен подумає, чи буде він супереч українського законодавства будувати шляхом гідронамиву свій будинок на березі річки, що заборонено законодавством. Бо в першу чергу під затоплення потрапили більшість тих будинків, які були збудовані незаконно в прибережній смузі. От тепер кожен подумає, чи я буду будувати в заплаві і тут втрачу в першу чергу, чи все-таки це буде по закону. Будемо сподіватися, що всі зроблять правильні висновки з цього. І це навіть відкриє нам, можливо, шлях дійсно до нових перспектив. Але про цю от інженерну думку, якою вона може бути, хотілося б запитати в пана Григорія. Пане Григорію, як ми можемо застосувати от досвід подолання техногенних катастроф попередніх років, як в Україні, так і за кордоном, як він може нам стати в цьому конкретному випадку і в подоланні наслідків підриву ворогом Каховської ГЕС, і подоланні наслідків, до яких це все призвело? Що може бути, як міжнародний наш особистий досвід може бути корисним? Пане Григорію, тільки в нас півтори хвилинки буквально. Коротенько. Ну, ми, по-перше, і ліквідовуємо аварію на Чорнобильській атомній електростанції, тому, я ж кажу, в нас дуже багато є цього досвіду щодо подолання таких кризових явищ. Тому, я ж кажу, в нас все є, в нас є і проектні інститути, в нас є і потужні екологічні організації, в нас є і потужні енергетики. Тому я думаю, що в нас є всі можливості для того, щоб швидко подолати наслідки руйнування греблі і зниження рівня Каховського водосховища. Дякуємо вам. Надзвичайно, Григорій Плачко, голова Державної інспекції ядерного регулювання в 2017-2021 роках, був з нами на зв'язку. Дякую. Пані Тетяно, буквально залишається хвилинка для того, щоб підсумувати нашу розмову. Давайте все-таки про першочергові кроки. Так, на вашу думку, які має зробити першочергові кроки держава і найголовніше, які висновки? Нам в першу чергу треба звернутися, якщо говоримо про природне середовище, до міжнародних угод і конвенцій, до частину яких є Україна. Я думаю, що, наприклад, ті міжнародні інституції природоохоронного спрямування, які точно знають збитки для навколишнього середовища, розуміючи деградацію міжнародних цих природоохоронних територій, вони нам допоможуть, перше, в дослідженні і моделюванні ситуації, яка зараз відбувається, в дослідженні стану водних ресурсів, стану флори і фауни. Нам треба терміново зараз провести інвентаризацію, яким тваринам, птахам,
героям все-таки вдалося залишитись живими і просто дати їм можливість захисту, притулку, тим, щоб потім, коли вода спаде, дати можливість там на тих же територіях оселятися. Якщо говорити про цю територію, яка знесена і занесена мулами і всім сміттям, звичайно, треба терміново почати розбирати природоохоронні території і дивитися, ця територія далі придатна, ні, піддавати її під залуження. Сільськогосподарські угіддя, які зробити інвентаризацію, яка шкода їм нанесена, з тим, щоб, можливо, змінивши структуру сільськогосподарських угідь, все-таки дати людям роботу і можливість тут залишитись. Бо люди, більшість моїх знайомих і друзів, активістів Всеукраїнської екологічної ліги, з ким я говорила, вони говорять, ні, тільки вода спаде, ми будемо повертатися. Ну, це якраз знову притаманне українцям. Це знову тому те, що притаманне насправді українцям. Це людський, інтелектуальний, науковий, технічний, нам треба зараз залучити для ухвалення інноваційних, нестандартних рішень. Не йти шляхом, давайте відбудуємо ті ж самі халабуди, що були. Нове має замінити це старе. І це шанс, і допоможе нам міжнародна спільнота. Я не дуже позитивно оцінюю скепсис щодо міжнародних потужних організацій. Бо світ на стороні України. І він вже чітко висловився, що це був теракт. І будемо сподіватися, що він це буде доводити не лише схвильованими доповідями чи постами у соцмережах, а ще й справами цей цивілізований світ. Тетяна Тимочко, голова Всеукраїнської екологічної ліги, радниця міністра захисту довкілля України, була з нами. Надзвичайно вам вдячні. Дякуємо. А ми, друзі, рухаємося далі. Поговоримо про окуповану частину нашої країни, де, окрім, взагалі, зокрема, от Херсонщини, де є ще проблема з паводком, так ще й проблема з терором, який чинять окупанти. Зокрема, там проходить паспортизація під дулами автоматів. На окупованому Запоріжжі та Херсонщині уже не вмовляють. Росіяни перейшли напряму до погроз. Відмовившись від російського паспорта, вимкнуть світло чи газ, відберуть машину, дитині не видадуть у школі атестат, або ж, якщо захворієш, не приїде швидка. За словами міського голови Мелітополя Івана Федорова, росіянам необхідно у своїй пропаганді розповідати, що вони захищають російське населення. Тому ця паспортизація їм начебто потрібна. Українці, які вимушено отримують російський паспорт на тимчасово окупованих територіях для збереження життя, є жертвами злочину. Таку думку висловив уповноважений з прав людини Дмитро Лубінець. Він наголосив, примусова паспортизація на тимчасово окупованих територіях суперечить нормам міжнародного права і Конституції України. Якщо людина візьме паспорт країни-агресора заради того, щоб вижити в окупації чи виїхати в треті країни, це не вважатиметься злочином. Примусова паспортизація на тимчасово окупованих територіях України визнається грубим порушенням норм міжнародного права. У більшості випадків отримання псевдопаспорта країни-агресора є вимушеним кроком, коли йдеться про збереження життя та здоров'я особи або членів родини і використовується для виїзду з тимчасово окупованої території через треті країни. Наголошую, особи, які змушені утримувати паспорт РФ за таких обставин, не можуть вважатися злочинцями, радше жертвами злочину. Долучаємо до нашого ефіру Олексія Буряченка, кандидата політичних наук. Пане Олексію, вітаємо. Вітаю вас, друзі. Ну, з якою метою Росія намагається роздати на окуповані території свої паспорти, це зрозуміло. А от що можемо протиставити взагалі цьому примусу? Тобто, наскільки я розумію, ну зараз, на жаль, поки важелів як таких немає, зараз маємо лише документувати. Як це, знову ж таки, наскільки це підпадає під характеристику злочину, як взагалі міжнародна спільнота в подальшому буде вирішувати оцю проблему якраз з врученням такої кількості російських паспортів? Адже розуміємо, що Росія буде акцентувати на тому, що на окупованих територіях або після їх звільнення все одно буде залишатися, як вона вважає, велика кількість громадян Російської Федерації? Ну, цього питання є, звичайно, дві складові. Одна – юридична складова, інша – політична складова. Ну, звичайно, як на мене, політична складова є більш суттєвою. З юридичної точки зору примусова, підкреслюю, примусова паспортизація – це, звичайно, є міжнародним злочином. І це буде окремим кейсом розглядатися, скоріш за все, в межах міжнародного спеціального військового трибуналу, який, я глибоко переконаний, так чи інакше буде створений для того, щоб понесли за ці дії відповідальність саме на вищому політичному рівні Російської Федерації безпосередньо Володимир Путін. Ну і, звичайно, окремі кейси будуть
тут розслідування в міжнародному кримінальному суді. Ну, тобто, насправді, Лубінець каже вірну позицію, як на мене, оскільки, ну, що люди можуть протиставити, якщо до них там під дулом автомата чи під іншим примусом заставляють взяти російський паспорт. Люди виживають. Я хочу нагадати, що люди виживають на тимчасово окупованих територіях. Тобто, в принципі, вони знаходяться під окупацією, тобто під примусом. От. І дійсно, якщо йти за цією логікою, а вона є вірною логікою, то вони є жертвою злочину з боку російської армії. Ну, а з політичної точки зору також, ну, в принципі, тут все абсолютно очевидно, що стратегія, політика руського міра, да, це стратегія чим більше накрити і культурно, і юридично, і населення, відповідно, і територію. Ну, тобто, росіянам, політичне керівництво російське також може цю карту розігрувати на міжнародній арені, що тут є багато людей з російськими паспортами. Ну, а те, що ці російські паспорта йому дали, вручили під дулом автоматів, ну, це вже потрібно доказувати, це вже відповідна процедура. Ну, і більше того, друзі, останнім часом ми чуємо багато закликів з різних сторін, коли росіяни кажуть про мирний процес, про мирні перемовини, а вони про це кажуть і благають вже дуже давно. Почали тези розганятися про референдуми, да, от, на тимчасово окупованих територіях. Ну, так от, насправді, це робиться в тому числі і для цього. Оскільки, ну, коли в людини забирають український паспорт, вони його знищують і дають примусово російський паспорт, людина може дезорієнтуватись і, так би мовити, вже якось невірно себе ідентифікувати в тому числі. Ну, тому це, насправді, такий величезний комплекс факторів, з якими, звичайно, ми маємо працювати, перш за все, в інформаційному просторі, транслюючи позицію України на тимчасово окуповані території. Ну і, звичайно, звільняти їх військовим засобами. Заступниця міністра оборони Ганна Маляр заявила, що паспорти – це гібридна зброя Російської Федерації. Таким чином, вони воюють не лише ракетами, не лише зброєю, але ще й пропагандою, інформаційно-психологічними операціями, ну і паспортами, власне. Вона називає, що їх видають у два способи. Один з них – це захочуть, спонукаючи наших громадян на тимчасово окупованих територіях, самостійно виявити ініціативу та отримати паспорт. Тут треба говорити про те, що ж це за виявлення ініціативи таке, фактично примусове. Залякують, погрожують розправою, фізично змушують оформити російський паспорт. От давайте, напевно, про другий цей спосіб. До чого вдаються окупанти для того, щоб змусити українців на окупованих територіях отримувати ці цидулки, по-іншому їх не назвеш. Чи знайомі вам якісь випадки, що змушені були проходити українці, які відмовлялися від паспорту Російської Федерації? Чи навпаки, змушені були його взяти? І що їм довелось через це терпіти? Ну, абсолютно очевидно, що будуть використовуватися абсолютно усі примусові заходи для того, щоб на тимчасово окупованих територіях примусити взяти російські паспорти. І це абсолютно різні заходи. Тобто, наше, коли ми говоримо під дулами автоматів, це і можна на примус приймати, і опосередковано, відповідно, в тому числі. Так, мене чутно. Чути. Пане Олексію, продовжуйте, ми чуємо вас прекрасно. Так, тому що, ну, насправді ми чудово розуміємо, що така примусовість може полягати і в неотриманні соціальних гарантій, неотримання пільг, неотримання пенсій, в тому числі і інвалідів. Тому, ну, насправді ці, там цілий комплекс і ряд
питань і засобів, якими окупант може впливати на звичайних простих людей. Чи відомі такі випадки? Ну, звичайно, відомі. Вони фіксуються Офісом Генерального прокурора і передаються у повній взаємодії до Офісу Міжнародного кримінального суду, який вже в тому числі відкритий в нас в Україні. От. Просто хочу для того, щоб наші глядачі розуміли, що цей примус може відбуватись абсолютно різними засобами. От. І якщо людину поставлять на межу виживання, там, припустимо, пенсіонерів, да, не даючи пенсію, не даючи соціальні виплати, то ці люди дійсно да, будуть змушені для того, щоб зберегти своє життя або зберегти життя своїх близьких, відповідно, взяти той російський паспорт. Тому дійсно, в тому числі, наша законодавча база має бути адаптована до таких гібридних загроз ведення війни Російської Федерації. З цікавого, пане Олексію, ви згадали про так звані оці псевдовибори на окупованій частині України. Туди ж вже там проводять ледь не агітаційну роботу російські партії. Зокрема, найактивніші там лише дві. Вони це путінська партія «Єдина Росія» та саркастично названа ліберально-демократичною партією ЛДПР вже пана Жириновського, який вже зараз не з нами. І от про те, що, наскільки я зрозумів, от саме партій, навіть які були створені безпосередньо на території там цих окупованих територій, так, які де представниками є там ну, ті, хто хоча б там проживають, поки що немає. І от я хотів би вашу оцінку наостанок, от те, що першими про бажання брати участь у виборах заявили от якраз ті самі дві партії Російської Федерації, які ледь не найактивніше бажають Україні смерті. Ну, суто з технологічної точки зору, це абсолютно очевидно. На тимчасово окупованих територіях вони можуть знайти той електоральний ресурс, який вони все одно, так би мовити, да, шляхом підрахунку, або просто кажучи, малювання голосів, їм піде це в плюс. Тобто їм не потрібно буде боротися за голоси на території Російської Федерації, а вони їх тут штучно отримують, а це, відповідно, дає додаткові місця в парламенті Російської Федерації. Тобто технологічно це абсолютно очевидно. А от з юридичної точки зору цей акт є абсолютно нікчемним. Тому що, ну як можна проводити якісь вибори на окупованій території, яка належить юридично іншій державі, це і Донбас, і Крим, і частина Запорізької, Херсонської області. Це абсолютний нонсенс і абсурд. От. Більше того, ці люди, які будуть знаходитись там потенційно, теоретично, гіпотетично в реєстрі виборців, вони отримали свій паспорт і таким чином опинилися в тому реєстрі виборців примусово. Тобто, насправді, оцей навіть акт можливого проведення виборів на тимчасово окупованій території, це вже є акт примусу і відповідний в тому числі злочин. Дякуємо вам, пане Олексію. Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, долучався до нашого ефіру. Говорили про ті події, які намагаються готувати окупанти на захопленій частині України. І про міжнародну оцінку цьому хочемо нагадати, що за участь і безпосередньо організацію, в першу чергу, псевдовиборів на окупованих територіях передбачена кримінальна відповідальність і покарання обов'язково настане. Рухаємося далі. Давайте поговоримо про те, що чекає Україну, і ми всі в очікуванні, в липні місяці, конкретно саміт країн НАТО у Вільнюсі. Отже, на ньому, на літньому саміті НАТО, країни-учасниці мають забезпечити гарантії безпеки для України перед вступом нашої держави до Альянсу та зробити крок до членства України. Про це заявив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Він наголосив, важливо посилювати інституційні зв'язки між Україною та НАТО і більше допомагати. Нагадаю, генеральний секретар Альянсу Єнс Столтенберг раніше заявляв, що на саміті Вільнюсі ухвалять розширення пакета допомоги Україні, згідно з яким Збройні Сили України отримують нове озброєння. Також він очікує, що узгодять багаторічну програму переходу нашої держави від радянських стандартів і доктрин
до натівських. Саміт країн НАТО і України відбудеться у Литві 11-12 липня. Ну а ще Столтенберг заявив, що Україна буде членом НАТО, але тільки після завершення війни, мовляв, найкращою гарантією безпеки для України могло б бути членство в Альянсі. Утім, як каже Столтенберг, на тепер союзники по НАТО консенсусу в цьому питанні не мають. Щодо членства України в НАТО, є різні погляди серед союзників, але єдиний шлях для прийняття рішень в НАТО – через консенсус. Зараз тривають консультації з цього приводу щодо того, як ми можемо відповісти на амбіцію України щодо членства в НАТО. До Альянсу входять 31, невдовзі 32 члени. І на цьому етапі я не можу сказати, яким буде остаточне рішення Вільнюського саміту з цього питання. Говорити про перспективи результатів, які будуть ухвалені на саміті НАТО у Вільнюсі, сьогодні будемо з Максимом Джигуном, політологом, який долучається до нас в студії. Вітаємо вас. Доброго дня. На саміт в Литву збирається поїхати особисто Володимир Зеленський. Утім, як заявляє президент України, якщо там наша держава не планує, якщо учасники, члени НАТО не планують там сказати щось нове щодо конкретно початку процесу вступу України до НАТО або якихось серйозних міжнародних гарантій безпеки для України на час її шляху до вступу, то, мовляв, викликати нас не треба. Участь президента України там буде недоцільна в контексті, зокрема, бойових дій на сході України. От Зеленський заявив, що такі заяви, які були зроблені, наприклад, під час Бухарестського саміту НАТО у 2008 році, де просто сказали, що Україна стане членом Альянсу, цього року вже нам цього недостатньо. Для початку давайте з загального питання, потім будемо розбирати аспекти різні. От присутність Володимира Зеленського чи підсилить взагалі позиції України? Чого можна очікувати? Дійсно, от зараз почули різні заяви. Які, як ви вважаєте, основні наслідки цього саміту будуть відчутними для громадян України, зокрема? Ну, ви знаєте, присутність Володимира Зеленського останнім часом на будь-якому заході додає йому політичної ваги. І, власне, якщо ми подивимося на останній саміт групи семи, яка відбувалася в Японії, то віп-гостем головним був президент України і Україна як держава. Тому, звичайно, що... І тут важливо зазначити політичної ваги президенту, звісно, але передусім самому Заходу, так, правильно? Так, і на інституційному рівні. Всі сьогодні розуміють, що центр уваги світової спільноти на Україні, попри те, що вже у нас понад рік триває, скоро буде півтора роки війни, тема України залишається топ-темою для міжнародного, скажімо, і Північно-Атлантичного альянсу, інших інституцій. І те, що нас чекають на будь-якому з цих майданчиків, це факт. Що стосується реальних результатів цієї зустрічі і перемовин, тут, звичайно, питання складне. І, як ми бачимо, останніми тижнями в інформаційному просторі наші партнери намагаються ось так, знаєте, між крапельками ходити, не даючи ніяких обіцянок, але разом з тим, політично засвідчуючи підтримку гуманітарну, там, фінансову, військову. І це велика проблема, з якою нам доводиться боротися. Що стосується цієї політики відкритих дверей, яку декларує НАТО з 2008 року, ну, будемо відвертими, вона нам сьогодні не дуже допомагає сама по собі. Україна виборола і боронить зараз своє право на те, аби бути повноцінним, повноправним членом Північно-Атлантичного альянсу. Заяви про те, що нам там потрібна багаторокова програма переходу від радянських стандартів до стандартів натівських, не відповідає дійсності, тому що Україна вже опановує техніку і опанувала техніку західну. Іноді на тому рівні, на якому самі західні колеги, наші партнери не опанували. Ефективність використання там зенітно-ракетних комплексів чи систем протиповітряної оборони показує ефективність вищу, ніж в інструкторів у польових умовах, мається на увазі на полігонах. Тому тут говорити про те, що нам потрібно якось дуже довго готуватися і перекваліфіковуватися, теж не є правдою. Угу. От, власне, та програма двохрічна підготовки пілотів на літаках винищувачів із 2 років була скорочена до 4 місяців, і кажуть наші партнери, наші друзі за кордону, що значно швидше можуть опановувати наші військові ці можливості і
цю техніку. Тому, звичайно, що ми хотіли б максимальний результат отримати. Мені видається, що максимальним результатом під час саміту у Вільнюсі могло би бути запевнення України, що ми будемо членами Альянсу після закінчення війни, але не з позиції того, що двері залишаються відкритими, а те, що ми маємо конкретну дорожню карту, конкретний план дій щодо того, що ми ще повинні зробити для того, аби приєднатися до Альянсу. Важливо зрозуміти, що і Європейський Союз, і НАТО, попри запевнення в тому, що це там виключно економічний союз чи виключно оборонний союз, це дуже політизовані інституції. І мені видається, що українське військово-політичне керівництво за час цієї війни прекрасно це зрозуміло, що іноді особисті зустрічі, особисті контакти, персональний ось цей фактор, він грає набагато важливішу роль, ніж позиція інституції в цілому. Абсолютно. Погоджуємося. Мене теж здивувало в цитаті Столтенберга про те, що наша держава має забезпечити перехід від радянських стандартів і доктрин до натівських, бо мені здалося, що за останні 9 років, а особливо за останні півтора, ми довели, що ми як ніколи далеко від радянських стандартів і радянської ідеології. Проте, давайте додамо думку парламентарів. Підтримати євроатлантичне майбутнє України закликав спікерів парламентів держав-учасниць блоку голова Верховної Ради Руслан Стефанчук під час саміту голів парламентів НАТО. Він наголосив, саме парламенти можуть дати чіткий сигнал щодо членства України в НАТО перед самітом, котрий відбудеться в липні. Шановна пані спікерко, дорога Вікторія, шановні колеги, дорогі друзі, в першу чергу я хотів би висловити слова глибокої подяки литовському народу, який самовіддано підтримує Україну з першого дня російської агресії. Хочу також щиро подякувати усім делегаціям за ту величезну допомогу, яку ваші країни надають нам за право бути вільними. Долучаємо до нашого ефіру Богдана Ференса, експерта з міжнародних питань. Пане Богдане, вітаємо. Вітаю вас. Щойно почули думку голови Верховної Ради Руслана Стефанчука. Можна почути і вашу, наскільки насправді комунікація і робота із головами парламентів країн-член НАТО може бути ефективною в даному напрямі? Міжпарламентська взагалі діяльність, вона на зовнішніх фронтах, вона дійсно допомагає рухати ті рішення, які необхідно схвалювати потім, наприклад, на рівні там голів держав або урядів. І безпосередньо пересвідчитись можна за результатами парламентської асамблеї НАТО, яка відбулась там більше місяця тому, і підсумковий документ схвалений був завдяки, до речі, активній роботі нашої парламентської делегації постійної. І там зазначені такі дуже серйозні питання, які однозначно в контексті російсько-української війни дозволяють формулювати позиції держав-членів НАТО. Але знову ж таки, крім там офіційно міжпарламентської роботи, потрібно міжпартійною також дипломатією займатися. Про це практично ніхто не говорить у нас в Україні. Але я можу точно сказати, що на рівні політичних партій в тій чи іншій країні в першу чергу приймається рішення, визначаються позиції по відношенню там до зовнішньополітичних питань, а вже потім безпосередньо ці там делеговані представники, чи ці партії є при владі, чи в опозиції, чи в коаліції, вони також потім визначають позицію тієї чи іншої країни. І це стосується якраз нашої інтеграції в Північно-Атлантичний альянс. Тому ми маємо додати також напрямку міжпартійної дипломатії. Вона не така формальна, але вона суперефективна і допомагає досягати поставлених цілей. Тоді одразу запитую, з якими партіями, яких країн і з парламентами яких країн нам напередодні саміту в Вільнюсі потрібно активізувати роботу? Ну, робота вже активізована протягом, як мінімум, там останнього часу, тому що ми постійно дійсно на комунікації з парламентами різних країн. Буває більш інтенсивна напередодні тих чи інших якраз заходів, на яких збираються всі представники парламентів різних країн.
Але моя стратегія полягає в наступному. Тобто, да, є ті, хто вже безпосередньо за нас, ті, хто безпосередньо вже навіть на парламентському рівні висловив свою підтримку інтеграції України в Північно-Атлантичний альянс, більш з конкретикою від Північно-Атлантичного альянсу. Нагадайте так, нам ці наші держави. Наші сусіди безпосередньо. Це Польща, це Литва, Польща. Чехія безпосередньо. Так. Тобто ті, які найбільш на своєму і прикладі, і географічному розташуванні відчувають рівень загрози від Російської Федерації. Найбільш складніше, дійсно, з більш західними, більш великими, потужними країнами і впливовими в контексті Північно-Атлантичного альянсу. Вони інколи дійсно уникають, так скажемо, прямих відповідей, інколи навіть скептично відносяться до тих чи інших питань. Тут нам потрібно і самим комунікувати, але подекуди потрібно розуміти, що достукатись до них нам не завжди просто. І якраз достукатись можуть до них наші вже сусіди, партнери, ті, хто в коаліції за підтримку України і вже є членами Північно-Атлантичного альянсу. Тобто через них, через ті самі країни, які я перерахував, там і Естонія, Литва, там Польща, Чехія, вони можуть дійсно комунікувати з іншими західними колегами по парламентському напрямку ті питання, які нам важливі. Але це лише одна з складових, тому що парламентарі однозначно впливають на прийняття рішень. Ви запитували про партії, ну, в першу чергу це Соціал-демократична партія Німеччини, правляча партія, від рішення якої залежало там і надавати Україні кандидатський статус у рамках євроінтеграції чи не надавати. І так в кожній країні, тобто є свої коаліції, які складаються з тих чи інших партій, і безпосередньо знайти ключики до цих партій, щоб відчиняти двері, надзвичайно важливо. Є проблема в тому, що у нас немає, наприклад, міжпартійної співпраці з тими ж самими соціал-демократами в різних країнах, які є членами НАТО. Норвегія, там соціал-демократи при владі, наприклад, в інших деяких, в Іспанії соціал-демократи. У нас немає здорової прогресивної такої соціал-демократичної сили поки що, але це не означає, що ми не маємо відпрацьовувати цей напрямок на міжпартійному рівні. Почули, дякуємо. Долучимо Олександра Левченка, ще дипломата, надзвичайно уповноваженого посла України в Республіці Хорватія у 2010-2017 роках та пана професора. Пане Олександрові, вітаємо вас. Щирі вітання, студія. Хотілося б поговорити знову ж таки про очікування самої України від саміту у Литві. Де трошки згодом про це поговоримо. Давайте спочатку про заяви, які вже пролунали з боку європейських лідерів. Зокрема, от президент Франції Еммануель Макрон заявив, що не впевнений у тому, що до липня буде консенсус серед країн-членів-учасниць щодо перспективи членства України. Тому він сказав, що Україні дуже важливо отримати хоча б серйозні гарантії безпекові безпосередньо вже на цьому саміті. І як приклад він навів, що Україна, ймовірно, Україні підійде такий формат забезпечення от якихось гарантій, як, наприклад, Сполучені Штати там надають Ізраїлю або тощо. От, по-перше, як взагалі працюють такі механізми? Тобто, так, що саме гарантують ось такі угоди, як, наприклад, між Сполученими Штатами там і Ізраїлем? Можливо, якісь ще інші країни мають ось такі двосторонні договори, чи підійде такий варіант для України, як вважаєте? Ну, некоректно. Франція говорить за США. Вашингтон сам вирішує, з ким мати гарантії безпеки, кому давати, кому ні. Так, США член НАТО, як і Франція, але про це має говорити Білий Дом, а не президент Франції. Тому це певною мірою можна оцінювати як певне уникнення взяття зобов'язань щодо підтримки українського членства в НАТО, Північно-Атлантичному альянсі. Це трохи насторожує, хоча ми чули і деякі інші, більш позитивні оцінки. Проте наближається саміт, і дехто починає обережніше формулювати свою позицію. Ну і бачимо щодо Франції. Тому от, якщо ви питали, з якими країнами треба працювати, ну от з Францією треба перш за все працювати, розумієте, на парламентському вимірі, міжпартійному, ну і на міждержавному, звісно, продовжувати цю роботу. Тому ну, Франція завжди мала якусь дещо окремішню позицію НАТО, це і щодо мирного плану ми відчули,
коли Макрон їздив до Китаю, це й певна критика позиції Сполучених Штатів Америки щодо Європи. Тому якось чути саме від Франції, що має бути формат безпеки для України такий, як який має Вашингтон і Ізраїль. Ну, не знаю, не зовсім коректно, тому що про це Франція взагалі не може говорити. З іншого боку, нам потрібні ці гарантії безпеки, серйозні гарантії безпеки. Хто їх буде давати, значить, треба проговорювати. Без Сполучених Штатів, звісно, взагалі це не серйозно. Значить, мають бути гарантії від США обов'язково. Тут ми бачимо і Великобританію. Тут, до речі, ми бачимо і Францію. Чому б Макрону не взяти якісь зобов'язання щодо безпеки України, а не перекидувати це на Сполучені Штати Америки? Так що зараз час підготовки, дискусії, але повірте, що багато цьому щодо акцентів політичних, теоретичних щодо саміту і висновків буде робитися в останній момент, буде дивитися на ситуацію на фронті і як там діють наші Збройні Сили. Якщо у нас буде там все в порядку і буде рухатися швидко і впевнено, повірте, і зразу гарантії з'являться. Як тільки там на фронті в нас буде зупинка якась, невпевнені дії і так далі, знову почнуться розмови, обговорення і так далі, ухід в сторону, студія. Ну, раз вже згадали Францію, то буквально новина свіжа, вважаєте, Шольц, Макрон, Дуда в Парижі обговорять гарантії безпеки для України. Це може статися вже в найближчі дні. Вони прибудуть до Парижу для переговорів з президентом Франції Еммануелем Макроном. Мова йде про Олафа Шольца, президента Польщі Анджея Дуду. І там вони планують говорити, принаймні так повідомляє політику з посиланням на французьких посадовців, планують поговорити за вечерею про прагнення України до членства в НАТО, гарантії безпеки з боку союзників напередодні саміту Альянсу в липні. Про що конкретно може піти мова? Пане Максиме, як ви гадаєте? І чому оці саме чотири країни? Чому саме вони? Бо Польща нам, власне, зрозуміла, чому вона там, але решта? Ну так, звісно, з Польщею питання більш-менш очевидне. І воно пояснюється не тільки там якоюсь історичною тяглістю наших відносин, але й фізичним бажанням Польщі саму себе захистити в контексті цієї війни, тому що вони розуміють, у випадку неуспіху України на полі бою, вони можуть опинитися наступними в великій небезпеці. Угу. Що стосується Франції і Німеччини, ну, це найсильніші країни Європейського Союзу, принаймні одні з найсильніших, які впливають на порядок денний взагалі Європейського Союзу, європейських держав і, звісно ж, країн-членів НАТО, які знаходяться на території Європи. І це ті держави, в яких, вочевидь, є чи не найбільше питань по, власне, вступу України до Північно-Атлантичного альянсу. Мені видається, що подібна ініціатива, вона свідчить все ж таки про те, що в липні, принаймні, ці країни не хотіли б давати Україні якихось запевнень з приводу якихось часових рамок чи взагалі конкретних планів щодо вступу до НАТО, але разом з тим хочуть утихомирити Україну, забезпечити її якимись гарантіями безпеки, які вважатимуть альтернативою вступу до НАТО. І тут, насправді, питання дуже очевидне, що Україна не буде, принаймні, погоджуватися з великою радістю на ось таку пропозицію, аби була якась альтернатива вступу до НАТО. І тут позиція нашого керівництва доволі чітка і однозначна. Звісно, важлива роль Сполучених Штатів у цьому контексті. Але от, як ми бачимо, що поки що якихось великих проривів чи бажань давати Україні запевнення в тому, що ми вступимо в якійсь там коротко- чи середньостроковій перспективі, немає. Щодо чого може йти мова? Ну, вочевидь, вона буде йти про збільшення військової, фінансової, гуманітарної допомоги нашій державі. Вочевидь, ми почуємо про погодження тієї ж Франції і Німеччини надати в перспективі якісь винищувачі України. Можливо, буде мова
йти про надання додаткових систем протиповітряної оборони тих же Петріотів. Ми пам'ятаємо нещодавню заяву президента Зеленського, в якій він сказав, що для того, аби забезпечити безпеку над українськими територіями в українському повітрі, нам потрібно 50 таких систем. І, можливо, тут буде якийсь компроміс з приводу того, що ж надати і чи надати взагалі. Тому питань може бути багато, але проблема в тому, що наша позиція дуже чітка і проста. Ми повинні отримувати ці гарантії безпеки не як замінник вступу до НАТО, а як певний проміжний етап до того, як ми вступимо до НАТО. Абсолютно. Це і позиція представників української влади. Зокрема, Україна стане в будь-якому разі членом НАТО, коли дозволить безпекова ситуація. Ну а на шляху до Північно-Атлантичного альянсу наша держава повинна отримати ось такі потужні гарантії безпеки. Про це заявив керівник Офісу президента Андрій Єрмак в інтерв'ю «Інтерфакс Україна». Давайте почуємо. Для нас на сьогодні ідеальна форма гарантій безпеки – це мікс із Київського безпекового договору і зобов'язань за прикладом тих, які взяті США перед Ізраїлем. Тобто найкраще з обох концепцій. І друге – фіксація безальтернативності того, що ми на шляху до членства в НАТО, а до вступу в Альянс – отримання гарантій безпеки. Пане Богдане, якщо говорити саме про гарантії безпеки на час нашого шляху до Північно-Атлантичного альянсу, от пан Максим вважає, що, скоріш за все, такі гарантії будуть надані в контексті там отримання Україною нової зброї, але це ми бачимо і зараз Україна вже отримує зброю. Тобто, ну, як може бути підсилена оця от підтримка, які можуть бути надані такі гарантії, щоб оновити оцей формат підтримки між Заходом та Україною, як ви вважаєте? Я вважаю, що зараз, як ми бачимо, по заявах наших високопосадовців і представників держав-членів НАТО відбуваються певні такі пошуки десь, да, якогось компромісного балансу, так скажемо. Ми розуміємо, що є серйозні виклики, щоб наші партнери безпосередньо зазначили на Вільнюському саміті максимально конкретні кроки з їхнього боку по не лише відкриттю дверей, а по алгоритму вступу України в Північно-Атлантичний альянс. І ми ще й прагнемо безпосередньо, щоб були певні осяжні терміни визначені. Але з іншого боку, ми розуміємо, що дійсно, поки війна російська триває, для наших партнерів це досить складне питання. І я передбачаю, що, можливо, і після завершення російсько-української війни не відразу так швидко буде з їхнього боку максимальне бажання все конкретизувати. Це перше. Друге, щодо проміжних, так скажемо, домовленостей в контексті набуття повноправного членства, дійсно, ви зазначили, країни зараз допомагають партнери НАТО зброєю, але ця ситуація, вона, ну, так скажемо, не визначена і не конкретизована у наших там двосторонніх, багатосторонніх документах. І, знову ж таки, НАТО – це не лише про оборону, це не лише про зброю, це також політичні критерії членства. І ми, незважаючи на війну, намагаємось інституційно і в контексті демократизації далі йти, щоб відповідати також цим критеріям членства в Північно-Атлантичному альянсі. Тому тут, на цьому шляху, також потрібна підтримка і політична, і фінансово-економічна підтримка. І хотілося б, щоб, знову ж таки, конкретизація у підсумкових документах Вільнюського саміту була зазначена, можливо, дійсно, частково зміксована, але щоб ми зі свого боку отримали більш конкретні визначення від держав-членів НАТО по відношенню до нашої перспективи вступу в Північно-Атлантичний альянс. Ну а щодо підтримки, якщо простими словами, то зараз кожен там пакет допомоги – це титанічна праця нашої дипломатичної служби. Тобто ми не знаємо, що ми отримаємо там найближчим часом. І там це для нас завжди питання, поки ми не почуємо ці результати. А ви говорите про те, що якщо говорити в постачанні озброєння про ці гарантії безпеки, то там має бути там чітко прописано, що там, наприклад, на рік там має бути постачатися стільки-то там, ну або на час там агресії. Я правильно зрозумів вас? Так, дійсно, тому що зараз формат «Рамштайн» діє, і дійсно, щоб отримати там і розширити список постачання того чи іншого озброєння, ми маємо постійно комунікувати, і відповіді наших партнерів також, вони не відразу, там, так скажемо, по всіх напрямках і по кількості позитивні. А в цьому контексті важливо також, хоча я б не сказав, що це повноцінні гарантії безпеки, це якби так ситуативна
тактична співпраця, яка є дуже важливою зараз у відсічі, да, російського агресора, а також у майбутньому буде підсилювати наш оборонний потенціал. Але крім, знову ж таки, такої конкретизації, я сумніваюся, що в підсумкових документах Вільнюса ця конкретизація в кількості, там, в об'ємах, в постачаннях буде забезпечена. Але якщо відповідний, знову ж таки, формат зазначення цього в документі буде, тоді буде також і результат на такому рівні. Зрозуміло. Дякуємо, пане Богдане. Богдан Ференс, експерт з міжнародних питань, долучався до нашого ефіру. Давайте далі поговоримо про те, що може статися, не приведи Боже, якщо Україна, а ми віримо в перемогу і виключно в перемогу України, але якщо раптом станеться по-іншому. Якщо Україна не вистоїть, Росія нападе на сусідні країни, тому країни НАТО мають допомагати Збройним силам зараз. Про це заявив президент Володимир Зеленський в інтерв'ю італійським ЗМІ. Наступний крок дуже швидкий буде. Молдова. Я маю на увазі не швидкі кроки щодо захоплення, а рішення йти далі. Буде Молдова. Буде Молдова, будуть Балтійські країни. Балтійські країни – це країни НАТО. І коли будуть захоплені, не дай Боже, тому що ми їх поважаємо і любимо, але якщо уявити собі, що Путін прийде в країни НАТО, вам прийдеться відправляти своїх людей, дітей, батьків на цю війну. Пане Максиме, ми від президента почули щонайменше Молдову, щонайменше країни Балтії. Це ті, кому вже зараз варто остерігатися дій Росії і агресії російської, якщо, не приведе Боже, станеться інакше, Україна не переможе. Хоча ми віримо саме в перемогу. Кому ще, яким ще країнам варто замислитися більш ґрунтовно, більш глобально про свою власну безпеку? Я вважаю, що потрібно турбуватися всім, тому що загроза не може закінчитися на якихось кордонах і в принципі, перестати існувати для окремих держав. Тому там Франція, чи Німеччина, чи Іспанія мають сказати, ну, ми знаходимося західніше, до нас точно не дійдуть, у нас є спілкування, ми намагалися зберегти Путіну обличчя, тому давайте заспокоїмось. Я вважаю, що це загроза колосальна, і з країною, яка має ядерну зброю, немає будь-якої держави в світі, яка може знати, що все буде добре і вона може бути у безпеці. Тому, звичайно, що першими, мабуть, були б країни, які є найменшими за популяцією своєю, найменшими за військовим потенціалом. І це, очевидно, Молдова, яка і не є членом НАТО. Але це і країни Балтії, які є доволі маленькими, які, дякувати їм, дають величезну кількість від власних оборонних бюджетів для того, аби Україна захищалася. Тому ось мені видається і ймовірний сценарій, дуже песимістичний для нас, але який, тим не менш, реальний. І тому від того, наскільки буде консолідованою позиція усього Північно-Атлантичного альянсу, наскільки буде чітким розуміння щодо цієї війни і позиція країн, які не входять до альянсу, але є прибічниками миру, є прибічниками демократії, якихось людських звичайних цінностей. Мені видається, ці держави мали б зрозуміти, що безпека залежить в першу чергу зараз від того, наскільки успішною буде на полі бою Україна. Чи є країни, які можуть не перейматися, бо досі не переймаються, але їм варто збагнути? Мені видається, що це в першу чергу ті країни, де була слабкою позиція України протягом останніх десятиліть. Ми зараз можемо говорити про країни Латинської Америки, які, на жаль, продовжують комунікацію і торгівлю з Росією. Ми знаємо нового президента Бразилії, який в Китаї літає, який пропонує якісь нові пропозиції з приводу формули миру. Ми чуємо про співпрацю Південно-Африканської Республіки із Росією, надання озброєння їй. Ми знаємо, що головними країнами, які сприяють імпорту заборонених підсанкційних товарів в Росію, це сьогодні Грузія, дружня нам, це Вірменія, це за Казахстан, це Об'єднані Арабські Емірати. Це ті держави, які вважають, що для них загрози не існує, вони можуть торгувати, заробляти кошти на цій війні на крові українців і не нести ніякої відповідальності. І оце найбільший сьогодні, один із найбільших викликів –
з яким нам доводиться працювати. Ми бачимо, як посилюється позиція України на міжнародній арені, і ми, ну, відверто стаємо глобальним суб'єктом міжнародної політики, яким ми не були ще там 1.5-2 роки тому. І те, що в нас з'являються нарешті посольства в країнах, де не були роками представлені посли, те, що ми залучаємо держави глобального півдня до дискусії і запрошуємо їх принаймні на от саміт формули миру, який планується також в липні, може відбутися в Данії чи у Франції, пропонували його провести. Тобто це вся та робота, яка, на жаль, не виконувалася роками, але яка має зараз розпочинатися і набирати обертів, аби досягнути чіткої і однозначної позиції світу по відношенню до путінської і російської агресії в Україні. Дякую. Дипломат Олександр Левченко з нами на зв'язку. Нагадую, пане Олександре, говоримо ще про якісь альтернативні гарантії безпеки, які можуть бути запропоновані Україні і на її шляху до членства в Альянсі. От, зокрема, позиція, звісно, Сполученого Королівства для України важлива, для адже Сполучене Королівство як форвард підтримки і загалом єдина поки країна, яка ще й не дала нам далекобійні ракети, тому до них прислухаємося, звісно. Бен Уоллес, міністр оборони цієї країни, заявив, що давайте, мовляв, будемо реалістами, найближчим часом Україна членом Альянсу не стане. Утім, дійсно, треба говорити про двосторонні договори із іншими країнами, які готові взяти на себе відповідальність за збереження цілісності нашої країни. Як ви вважаєте, взагалі, яка роль от саме Сполученого Королівства може бути у формуванні цих гарантій безпеки? І от якщо казати про ці гарантії, то от що конкретно може бути у них прописано? Адже розуміємо, що навряд чи хтось пропише там, зараз і ухвалить таке непопулярне рішення, чи, мовляв, наші громадяни там будуть, не знаю, воювати за Україну, якщо в подальшому вона там або пошириться ескалація Російської Федерації. Які пункти там можуть бути? Ну, ви пам'ятаєте, на початку війни у нас була розмова щодо і перед війною створення блоку Україна, Британія, Польща. Ну, такий міг би теж бути дієвий блок, тому що це країни, які не тільки розмовляють, не тільки щось декларують, а і конкретно допомагають. І головне, мають свій особистий потенціал. Британія – ядерна країна, постійний член Ради безпеки, лідер країни. Пане Олександр, давайте буквально за 30 секунд повернемося до вас. Пане Максиме, продовжуючи тему Сполученого Королівства, зараз, сподіваюся, свою думку договорить пан Олександр Левченко. Бен Уоллес, до слова, міністр оборони Сполученого Королівства, заявив, що збирається балотуватися на посаду генерального секретаря НАТО. Як вважаєте, для України, якщо це станеться до того, як Україна звільнить свої території, наскільки може? Ми розуміємо, що це політична посада в першу чергу. Утім, як це може відбитися саме на підтримці Альянсу? І важливо, напевно, зазначити, що його кандидатуру підтримав Джо Байден. Це теж не... Власне, от з цього варто почати, що Ріші Сунак їхав не в останню чергу до Сполучених Штатів, аби поспілкуватися над кандидатурою Бена Уоллеса як можливого наступного керівника НАТО. З приводу заяви там Бена Уоллеса, з приводу того, що найближчим часом не буде Україна, ну, з одного боку, це є очевидним фактом, тому що війна не закінчена, ми не підписали капітуляцію Росії, нас попереду чекає величезний процес відновлення взагалі української держави в інфраструктурному, інших планах, економічному. Тому буде багато паралельних завдань, які потрібно виконувати. Це буде складно зробити. Але з іншого боку, я вбачаю в цій заяві певний політичний меседж Бена Уоллеса до тих країн, які мають сумніви з приводу там вступу НАТО і намагаються якось відтермінувати цей період. Чому він так робить? Тому що він хоче отримати їхню підтримку в голосуванні за керівництво. А вже після того, як він стане, дай Боже, керівником Північно-Атлантичного альянсу, ніхто не знає, як його позиція може модифікуватися і оновитися по відношенню до України. І ми, знаючи, яким потужним є меседж, якою потужною є підтримка Сполученого Керівництва Королівства по відношенню до України і наших євроатлантичних прагнень, не маємо навіть сумніватися в тому, що вони будуть лобістами нашими. Але у нинішній такій політичній кон'юнктурі, знаєте, в умовах, коли потрібно шукати баланс і компроміс, і для того, аби завоювати все-таки цю посаду, позиція абсолютно є зрозумілою. Інша справа, що Бен Уоллес не є єдиним кандидатом, який міг би стати класною заміною для пана Столтенберга.
І ми можемо говорити... Ми пам'ятаємо пані Фредеріксон як одну з кандидатів. Пані Фредеріксон, Хрістя Фріланд, українка, яка є заступницею Трюдо в канадському парламенті, яка є міністеркою фінансів, яка володіє українською мовою, яка має україномовну родину, яка живе в контексті України, яка працювала в Росії, яка знає, що таке Росія, що вона себе представляє. Ще одна прекрасна кандидатура. Тому хто б не став в результаті керівником НАТО, це все в більшості свої люди, які підтримують Україну, розуміють, як потрібно балансувати, але разом з тим розуміють, що без України Північно-Атлантичний альянс буде точно слабший, аніж з Україною. Гадаємо, що про свої амбіції заявляв навіть колишній прем'єр Сполученого Королівства Борис Джонсон. Давайте до пана Олександра Левченка повернемося. Пане Олександр, будь ласка, дуже хотілося почути вашу думку, а от ви не договорили про те, які можуть бути оці конкретні пункти цих гарантій безпеки для України, зокрема, ймовірно, від Сполученого Королівства, якщо ми говоримо зараз в цьому контексті, утім, не обов'язково. Да, ну ми говорили про те, що нам потрібна, звісно, реакція на рівні політичній і воєнній, якщо трапляється якась критична ситуація, тобто напад на територію України. Зрозуміло, що напасти в цій ситуації на Україну може тільки хто? Та ж Росія, і наскільки Британія і та ж Польща готові вступатися за Україну самотужки без загальної підтримки всього альянсу. Ну, тут виникає деякі питання. Проте надати підтримку військово-технічну вони можуть. Вони можуть надати підтримку фінансову, вони можуть надати підтримку логістичну, вони можуть, знову те, що ми зараз застосовуємо, готувати наших військовослужбовців у себе. Вони, Британія може це і активізувати своє членство в Раді безпеки і просувати українську тему там. Між тим, було б добре, якби вони готові були і щось на півкроку вперед зробити. Скажімо, розмова йдеться про те, що десь логістично і їхні збройні сили брали б участь, ну, наприклад, в захисті українського неба пілоти Британії чи Польщі. Тобто це чиста позиція не агресивної якоїсь військової дії, а гуманітарний захист мирних міст України і так далі. Разом з тим, от колега сказав і згадав вислів президента України, що ми б хотіли мати 50 патріотів, а зараз у нас 3 таких системи. Ну, нагадаю, що США має 60. Ви розумієте, якщо ми будемо мати 50 систем Patriot, то і не треба вже набагато нам якихось інших гарантій безпеки від когось іншого. Ці Patriot-и вже самі по собі є певною гарантією безпеки. Якщо ми отримаємо не тільки 3-4 ескадрилі F-16, а може їх буде 7-8, це вже гарантія безпеки нашої, і ми на своїх пілотів більше покладаємось, ніж на іноземних. Якщо ми отримаємо ракети дальньої дії, це і є гарантія безпеки для України. Тому що ворог буде розуміти, що Україна може чимось відповісти на її агресивні дії. Тому навіть якщо ми отримуємо важливі озброєння і завчасно, то це вже є фактично надання гарантій безпеки України тим, що ворог ще багато разів подумає, чи треба нападати на країну, зрозуміло, яка має 50 систем Patriot і далекобійні британські ракети. Будемо сподіватися, що так і буде. Дякуємо, пане Олександре. Олександр Левченко, дипломат, надзвичайний повноважний посол України в Республіці Хорватія у 10-17 роках та професор, долучався до нашого ефіру. Дякуємо вам. А ми про неочікуваності, які можуть статися до завершення війни і до перемоги України. Україна може стати членом НАТО до деокупації території за прикладом Західної Німеччини. Про це пише The New York Times. Попри офіційні заяви Альянсу, що вступ України можливий після припинення бойових дій, вже був прецедент, коли НАТО прийняв країну з невирішеними територіальними питаннями та формою ворожої окупації. Західна Німеччина стала членом Альянсу в 1955 році, за 3 десятиліття до об'єднання країни в 1989. В деяких європейських столицях західнонімецька модель набирає популярності і розглядається як спосіб забезпечити реальну безпеку Україні, навіть у випадку, якщо не всі території будуть деокуповані.
Пане Максиме, такий варіант можливий для України? Ви знаєте, приклад Німеччини повоєнної, він не зовсім є репрезентативним для нас, тому що там трошечки в інших обставинах відбувався поділ Німеччини, і він був більш добровільним, і вони потім об'єдналися вже за власними якимись погодженнями. Тому Україна добровільно відмовлятись від частини своїх територій не планує. Мова йде не про відмову в жодному разі, наскільки я розумію, правда? Звичайно, але, ну, звісно, що частково будуть окуповані, там, можливо, з найпесимістичнішим сценарієм, якісь території ще протягом певного часу. Але Україна може інтегруватися. Які ми будемо, звичайно, звільняти, безперечно, продовжувати звільняти, виходити на кордони 91-го року, але такий формат гібридний, можливо, чи як його завгодно назвіть. Мені видається, що він мало реалістичний, зважаючи на те, що більшість країн НАТО вже неодноразово заявляли, що поки є територіальний конфлікт, поки є стан війни, чи активної, чи замороженої, це питання ставимо на паузу. І це, знову ж таки, це суто політичне питання. Навіть якщо б Україна стала повноправним членом НАТО, ніхто б не забороняв нам оборонятися самостійно, і ніхто б не вимагав насправді, окрім окремих представників НАТО країн, відправляти сюди своїх воєнних. Це не є абсолютно потрібною практикою. До речі, в НАТО є інший виняток насправді. Частина територій, які входять до НАТО, не охороняються НАТО і не підпадають під їхні ж гарантії безпеки. Зокрема, частина території Сполучених Штатів острівна, частина території заморських Франції не підходять під дію НАТО, і там і Сполучені Штати і Франція займаються охороною цих своїх територій, цих земель самостійно. Тому варіантів конфігурації може бути безліч. Ми розуміємо, що політика – це мистецтво компромісу, а НАТО останнім часом – це більше і більше все ж таки політика, аніж будь-яка інша форма. Але тим не менше, ми бачимо, що є ті держави, які дуже песимістично ставляться, які дуже обережні. І от доки ми не зламаємо їхню позицію, не переконаємо їх в тому, що Україна може бути ефективною самостійно, але дайте нам це повноправне членство як можливість продемонструвати Росії, що ми для вас більше недосяжна територія в жодному вимірі, ні фізичному, ні в ментальному, ні в безпековому, доти нічого не буде зроблено. Але, звісно ж, простір для компромісу завжди зберігається. Наостанок ще цікава новина про те, що колишній генсек НАТО Андерс Расмуссен заявив про те, що група країн-партнерів може навіть відправити свої війська на територію України для того, щоб допомогти звільнити наші території. Він каже, що, мовляв, запит такий український буде цілком законним. Буквально у нас залишається там хвилинка. Ну, яскравий заголовок. Хочеться почути ваш коментар, наскільки от дійсно відгукнуться, наприклад, поки що Зеленський постійно каже, ми не просимо вас воювати за нас. Утім, якщо такий запит буде, чи яка рефлексія буде, чи дійсно імовірність така є, що побачимо іноземних військових на нашій території, союзників маю на увазі. Я спостерігаю, що навіть найдружніші до нас держави західні, які є країнами-членами НАТО, у внутрішніх своїх дискусіях і аргументуванні своїм громадянам, для чого вони витрачають гроші на Україну, вони витрачають військове обладнання на Україну, є саме те, що це дозволяє цим державам не бути учасником війни Росії проти України, взагалі Росії проти зовнішнього світу. І в тій же Польщі, яка для нас дуже дружньою є, Дуда відверто заявляє, що ми платимо за цю війну Росії проти України великий кошт, але ми платимо його грішми, а не своїм людським ресурсом. І для будь-якої держави цивілізованої, не для Росії, яка кидає сотнями тисяч своїх окупантів на вірну смерть, для західних держав життя своїх громадян є найбільшою цінністю. Тому мені видається, що це, знову ж таки, більш політична заява, аніж заява, яка має практичний якийсь вимір. І очікувати на це не потрібно. І Україна насправді дійсно цього не просить. Якби ви нам, наші колеги, партнери, дали б достатню кількість зброї для того, аби забезпечити мирне існування людей у тилових містах і забезпечили наші передові війська, які знаходяться на передовій, потрібним обладнанням, не було б взагалі жодної потреби в додаткових дискусіях. Ми б самі звільнили набагато швидше свої території. Тому, звичайно, і, до речі, хотів кілька слів сказати з приводу цієї ізраїльської моделі, про яку говорять всі дуже
дуже активно. Я би дуже хотів, аби в нас з публічного дискурсу взагалі ізраїльська модель пропала. Ізраїльська модель – це 38 мільярдів доларів на 10 років. Це заморожування конфлікту, і це абсолютно неспівмірна із нашою війною там ізраїльсько-палестинська країна. Вони воюють проти терористів невеличких. Ми воюємо проти найбільшої територіально країни світу. Погоджуюсь. Дякуємо, що допомагали розбиратися. Дякуємо, Максим дуже. Джигун, політолог, долучався до нашого ефіру. Дякуємо, що завітав. Дякую, надзвичайно. А ми рухаємося далі. І давайте, напевно, поговоримо про те, що відбувається на кордоні України та Росії по той бік. Конкретно про Білгородщину. Отже, Україна готова розглянути питання евакуації цивільних з Білгородської області. Про це заявили в Головному управлінні розвідки. Там тривають внутрішні масові заворушення. Бійці російського добровольчого корпусу та легіону «Свобода Росії» разом із частиною місцевих повстали зі зброєю в руках проти путінського режиму. Російська влада залишила без контролю декілька населених пунктів. І говорити на цю тему будемо з Іваном Ступаком, військовим експертом Українського інституту майбутнього, консультантом Комітету Верховної Ради України з питань національної безпеки та оборони. Пане Іване, вітаємо вас. Доброго ранку, студія, вітаю вас. Наперво, що з того, що вам відомо зараз відбувається в Білгородській області, і як вам отака от пропозиція від ГУР евакуювати цивільних звідти? Питання куди? Вочевидь, на українську територію. Дивіться, ну давайте з кінця почнемо. Давайте. ГУР – це більше про військових, це про розвідку, це військове мистецтво, це мистецтво здобування інформації, обробки, узагальнення, аналізу, якісь диверсійні акції. Але ось ця історія – це більше про політику. Ну, давайте так, окей, давайте так, уявимо собі, запускаємо на територію України, не знаю, там, окей, 2000 біженців Шебікіна, там, що там, Ніжня та Волжанка, запускаємо. Питання, окей, де ми їх розміщуємо? Раз, у нас і так багато внутрішньо переміщених осіб. Ми їх повинні забезпечити грошима, забезпечити житлом, документи, яким чином оформляти. Не забувайте, ці люди, вони, там, щоб подивитися опитування думки попередньо, минулого року, вони казали, да, СВО, так класно, там, бій укропа. Тобто, куди їх зараз занурити? Наприклад, в Закарпатську область? У Львівську область, в Рівненську область. Тобто їх треба ізолювати, їх треба взяти під захист, щоб їм там ну не набили морди ну, наші люди. Тобто це більше питань, ніж відповідей. Так, евакуація перетвориться на інше слово в цьому випадку. Насправді, ну це якщо жартувати. Ні, це дійсно, це ще раз, я не перебільшую, це дійсно такі проблеми. Ні, я підтримую, так, підтримую вашу думку, що це видається наразі малоймовірним з огляду на те, як поводить себе і ворожа сторона, і з огляду на те, як наші люди можуть сприйняти росіян на нашій території. Що навіть ми їм якщо будемо допомагати. Ми будемо пробувати їх рятувати, так. Саме так. Дивіться, я перепрошую, ще таке питання. А що з ними далі робити? Їх залишити у нас, видавати їм документи, а вони будуть зізвонитися зі своїм рідним, розказувати про нас, вести якусь там, ну, таку умовно обережну розвідувальну діяльність. Чи їх потім депортувати, чи їх, ну, обмінний фонд, вони ж на військовому полоненні. Тут, ну, багато-багато питань, я впевнений, що в Україні не зрозуміють. Окей, тобто у нас тут грошей не вистачає на своїх, на військових, а ми тут ще давай виділяти цим росіянам, не знаю, там, скільки там, по 10 тисяч гривень, 100 тисяч гривень, ну, на що це треба? Пане Іване, про реакцію хотілося поговорити російської влади безпосередньо на ситуацію в Білгородській області. Ну, просто для наших глядачів я нагадаю, що російські добровольці заявляють про те, що 5-тисячний населений пункт Нова та Волжанка все ще залишається під контролем того ж російського добровольчого корпусу та легіону «Свобода Росії». Вони беруть військовополонених, вони публікують відео ліквідації російських офіцерів на території Білгородської області. При всьому цьому, ну, от якщо уявити, яка мала бути реакція там, ну, країни, на території якої відбуваються от такі події, зараз на більшість відповідальності покладено або на ФСБ, там, місцевих, на прикордонників, на місцеву владу. Федеральна влада щодо цього або замовчує проблему, або от як такої силової відповіді на все це, що відбувається. Ну, захоплений населений пункт, як заявляють ці російські добровольці. Цієї от реакції на федеральному рівні ми не бачимо. Як ви вважаєте, чому, пане Іване?
А я можу пояснити, дивіться, уявіть собі таку піраміду, да? Внизу піраміди прикордонники, строковики, там всередині піраміди губернатор цієї області, якась там чи посадовці цієї області, ближче до верхівки Кремль, але немає у цієї піраміди верхівки, да? Там, у цієї там, людини, яка сидить на самому цій вістрі, да, цієї піраміди, немає. Тобто вся інформація знизу до гори піднімається, доповідається, але згори немає вказівки, що робити. Ну, давай так, якщо б це було за нормальну, ну, не нормальну, неправильно казати, нормальна ситуація, за ситуацію, коли вертикаль працює ідеально, да, там, російська, да, ми ж всі звикли, що там така вертикаль, там такий Путін, там всі такі класні, то протягом доби, там Путін там тричі на день збирає силовиків, так, там Шойгу, там Патрушев, ФСБ, сюди, тут гелікоптери, там через дві години доповісти, якщо не доповісти, там все, там всіх в вінігрет, там відправлю служити в Мурманськ, в Магадан, там звані і поніжу. Цього немає. Тиждень цей населений пункт знаходиться не під контролем Збройних сил Російської Федерації. Прикордонники російські не контролюють цю територію. Бо дивіться, до мене там в соцмережах заходив один росіянин і каже, що ви спробуєте там до Москви дійти, тоді й поговоримо. Що ви розказуєте там? Подумаєш, один населений пункт. Тобто вони не сприймаються як велику проблему. Ну, одним більше, одним менше. Ну, що це для нас нічого не вартує. І для них зараз простіше закрити цю тему в інформаційному просторі, спробувати десь військовим шляхом вирішити її, авіація, обстріл артилерію, а потім сказати, хто ж це зробив? Ну, звісно, це УКРОП, укрбандерівці, англосакси, масони, там, антисеміти, хто завгодно. Все це зробив, це тільки не росіяни. Угу. Пане Іване, а чому тоді військове, конкретно військове керівництво на, теж на різних рівнях не реагує? Ну, не настільки ж вони насправді не знають, що там насправді відбувається конкретно в по конкретних пунктах можемо пройтися, але ну не віриться, що їм не доносять і що вони не в курсі. Можливо, оце от мовчання і відсутність реакції це робиться навмисно. Якщо навмисно, то для чого? Дивіться, ще раз, я більше переконую, що ця інформація доноситься десь до Кремля. Наприклад, вона зупиняється десь на рівні керівника адміністрації президента, а далі вона якось не рухається. Тим паче з'являлося ну, неверифіковані, а тим не менш повідомлення від російських телеграм-каналів, які афілійовані спецслужбами Російської Федерації, там ВЧК, оце та ерунда, не хочу їх рекламувати. І вони кажуть, що отам та людина, яка сидить наверху, вона відсторонилася від прийняття рішень. Тобто до нього зараз достукатися важко, а отримати від нього якийсь ЦУ важко. І, можливо, внизу просто бояться зробити щось без його санкцій, оскільки вони бояться, що він зараз там, наприклад, повернеться. Що ви зробили? Ми зробили те. Я вам дозволяв? Ні, так, все там на вінігрі, да, там на варення намотали їх. Вони бояться цього. Є такий параліч. По-друге, російські військові вони чудово розуміють, на що це робить РДК, яка велика задумка є разом з українськими військовими. Вони розуміють, що таким чином намагаємося змусити росіян забрати частину їх військ там з Луганського напрямку, Донецького. Вони це розуміють, але в них такий цукцван. Вони не знають, що робити далі. Забрати. Стане слабкіше той фронт. Зараз тримати так, як є, воно трішечки там тліє, але в принципі контрольовано, але тліє. І що так робити вони, далі, вони не очікують? Чи вони бояться, що кожен наступний крок, він що, погіршить ситуацію? Погіршиться, цукцван буде. Буде цукцван, кожен наступний крок погіршить ситуацію. Дивіться, немає Кадирова немає. Кадиров – це Росгвардія, він перший повинен був їхати в перші дні зі своїми цими бородатими жінками, дай перепрошую, їхати і там знімати відео і розказати, що вони тут б'ють там бандерівців. Ну, давайте, зокрема, сказав, про це поговоримо, я готов поїхати. Так. Да. Давайте, зокрема, про це. От поки безпосередньо Збройні Сили Російської Федерації зайняті тим, щоб протистояти просуненням українських сил оборони, вже знайшлися ті, звісно, хто вирішив взяти ситуацію, ну, або попіаритися на ситуації, взяти її, мовляв, у свої руки. Це до першим, да, про це заявив Пригожин, який зараз відвів своїх найманців від Бахмуту, зокрема. Ну, а потім з такої ініціативи виступив і керівник Чечні Кадиров. Він каже, мовляв, у мене є 70 тисяч під стволом людей, які можуть забезпечити безпеку. І от тут таке питання, пане Іване, зараз сам Кадиров, він каже, що він виконує зараз там роботу на території
України, мовляв, його там Ахмат так бере участь у військовому протистоянні силам оборони. А от тепер він пропонує взяти своїх людей і, ну, прямо кажучи, втекти в Білгородську область, де протидія силова буде, ну, зовсім не така суттєва. Як ви вважаєте, які справжні мотиви того ж Кадирова щодо от його ініціативи про забезпечення безпеки? Про західний дзвінок був. Так. Які основні мотиви, справжні мотиви Кадирова щодо його ініціативи про забезпечення безпеки у Білгородській області, як вважаєте? Ну, дивіться, це його тільки ініціатива. Він нічого ще для цього не робить. Весь місяць, я нагадаю вашим глядачам, він разом з своїм сином провів на полігоні в Гудермесі. Вони тренувалися, стріляли з пістолетів. Ну, звісно, що команда Адама Кадирова, сина, вона виграла випадково це змагання. Весь місяць, поки РДК тримав в позиції букви ЗЮ, оцю Білгородську область, Кадиров там бігав, стріляв з пістолетиків. Це раз. По-друге, він ще раз, він оголосив тільки свій намір, він ще не їде. Але чому оголосив намір? Бо лаври Пригожина йому не дають спокою. Пригожин, в нього є зараз результат. Це, як, знаєте, це як спортсмену, да? А в мене є кубок, і в мене є кубок. А той, у кого немає, каже, в мене немає, я хочу щось зробити, але мені і леньки, да, і хочеться, і леньки. І ось Пригожин, ой, Кадиров, перепрошую, висловив бажання поїхати, але поки його не запросили, він і не особо туди рветься воювати. Пане Іване, у нас буквально півтори хвилинки до закінчення ефіру, але з вами. Але хочеться запитати, отакий от сценарій, який ми зараз спостерігаємо в Білгородській області, чи можливий він на ще одній сусідній країні, на кордоні ще з однією країною Білоруссю? Чи не може відбутись там чогось подібного? З'явиться добровільний, добровольчий батальйон Білорусі? Ви припускаєте таке? Дивіться, по-перше, наші західні друзі це можуть не сприйняти. Скажуть, ну, Білорусь не є стороною цієї війни. Mm-hmm. Так, вона допомагає, вона сприяє, але є такий теоретичний варіант, коли на територію Брянської області, яка межує, да, там, ну, з Білорусію, з України заходить РДК, заходить, наприклад, полк Костуся Каліновського, і потім кожен йде по своїх справах. РДК йде вглиб Російської Федерації, а полк Костуся Каліновського рухається там наліво, ну, якщо на мапу дивитися, і рухається в сторону Республіки Білорусь. Як варіант теоретичний, why not? Угу. І що тоді? Які наслідки? Ну, в принципі, Шебекіна 2-0, або, там, не знаю, там, це Ніжня та Волжанка 2-0. Тобто, такі тліюча така війна, тліюча, але в Білорусі є перспектива, що воно може розгорітися до більших таких розмірів, до більших масштабів, враховуючи, що населення дуже настроєно опозиційно до Білорусі, до білоруської влади, боїться Лукашенка. Я думаю, що вони сприймуть будь-яку нагоду для того, щоб збити його з цієї посади, ну і всю його владу. Словом, Лукашенкові варто таки боятися цього сценарію. Так раптом він боїться, 100%. 100% боїться, він це передбачає. Так, і одна хвилинка буквально. Пане Іване, не можу вас не запитати. Питайте. Лякає воєнний злочинець Пригожин тепер росіян вже використанням ядерної зброї на власній території. Мовляв, чи не тому відступають російські сили з Білгородської області і дають там просуватися російським добровольцям? Імовірно, чи не вистачить з них фантазії бахнути по своїй території ядерної зброї, адже по іншій території вдарити, мовляв, там не вистачає мужності. Буквально там 30 секунд, як ви вважаєте, наскільки це реально такі от провокації на території Білгородщини? Я думаю, це більше розмови, це нереально, оскільки цього РДК там не десятки тисяч, там йде розмова на сотні людей, і вони ж не сидять в одному місці, всі не зібралися в одному якомусь там бункері, щоб їх вдарити тактично ядерною зброєю. Я думаю, що це більше Пригожин, така фраза, заганяється, да? Ну, якщо використовувати його термінологію. Тому, ну, я думаю, не треба звертати увагу на це. Ну, а провокації можуть бути? Щоб ви звинуватити от якраз російських добровольців? Та ну, яка ядерна зброя у цих російських добровольців? Це тільки є у росіян. Тому я поки що на даний момент підстав для застосування тактичної ядерної зброї немає. Зрозуміло. Дякуємо, пане Іване, що допомагали розбиратися. Іван Ступак, військовий експерт Українського інституту майбутнього, консультант Комітету Верховної Ради України з питань національної безпеки та оборони, був із нами. А ми з вами були останні 2 години. Дякуємо за вашу довіру, за вашу увагу. Олексій Гомон, Катерина Деркач, спасибі вам, що були з нами. Ефір триває.